знайду себе на іншому компі, щоб я бачив і читав коментарі. Раз, два, три. Запускаємося. Добрий всім вечір. Сьогодні у нас чергове білорусько-українське посиденьки. Вже на сьогодні 19-й випуск. І дивіться, які ми сьогодні всі хороші. Сьогодні день вишиванки. І ми всі вп'ятеро в вишиванках. І я представляю наших сьогоднішніх учасників посиденьку. Давайте ви по очереді. Давайте з вас, Василь Інтервата. Всім добрий вечір, вітаю всіх. А в кого зараз там іде якась програмка паралельна, ви не чуєте? Ні, нічого, тихо, все добре. Все добре. Добре, Василь Інтервата, Київ, вітаю всіх. Моє шанування, друзі, доброго вечора, всім доброго здоров'я. Бажаю нам і вам, друзі, гарно провести цей стрім, вечір. Будемо шануватися, буде Україна. В добрий час. Слава Україні! Мене звати Дідусік, хто не знає, група каналів Дідусік ТВ. Всіх вітаю. Слава Україні! Путін все-таки хуйло і все буде Україна. Святом вишиванки, друзі! Да, всім привітання, я Шерикот, ви вже мене ведаєте. Ми з вами не раз зустрічалися тут. Ну, і сьогодні, як бачите, ми у вишиванках, сьогодні день вишиванки, тому це наша основна тема. І починаємо так само, Василь з Інтервата. Традиційно з вас, всіх з вас, ви чоловік розговорчивий, відаєте так. І то наша така ініціатива, вже 19-й, кажу, зустріча, це вельми приємно. Да, друзі, це вже системно, це вже, як кажуть, програму передач можна налаштовувати і чекати кожного четверга. Сьогодні ми працюємо в розширеному форматі, вітаємо Віктора Дідусіка в нас на каналі. Я думаю, це не перший спеціальний гість, тому що заплановані включення з інших блогерів і навіть наших глядачів. Єдина вимога – це бути у вишиванці і зайти, привітатися і сказати, що для вас цей генетичний код значить. Так, друзі, вітаю наших шановних блогерів-модерів. Кіри Роял, Міша Карасік, Лоцман блогов, я маю на увазі наших загальних блогерів і тих блогерів-модерів, які на каналі Сірий Кот, Віктор Дідусік і наша Україна Русь. Сьогодні дійсно ми всі в таких символічному вбранні. Який у нас сьогодні план? У нас сьогодні план такий. Ми сьогодні глибше копнемо витоки самого такого вбрання. Кожен розкаже про свої якісь відчуття, про свої якісь здобутки, знання в цьому плані. І хотіли би побачити наших колег чи наших дописувачів в нашому ефірі, і щоб у них, єдина, я кажу, вимога – це наявність вишиванки на собі. Тому, думаю, буде цікаво, пізнавально і інтерактивно, головне. І буде працювати там пряма лінія, можете дозвонюватись, можете дописувати і так далі. Друзі, по сьогоднішньому дню, не знаю, знаєте ви чи не знаєте, я думаю, білоруси точно не знають, це свято, воно не так давно започатковано в Україні. 2006 рік студентка Чернівецького університету започаткувала такий флешмоб. Кожного четверга одягати вишиванку. І спочатку це було мало людей, а зараз, якщо я не помиляюсь, 60 країн світу підтримують цей день. Можливо, хтось вже зустрічав в Фейсбуці, навіть в правительство, як правильно називаю, Канади сьогодні оділо всі вишиванки. І, Віктор, якщо я можу помилятися, Рівне у нас рекордсмен по одночасному перебуванні, по-моєму, 6400 в якомусь 2000 з гаком році. Був рекорд України по вишиванкам, не знаю, чи знаєте ви чи не знаєте про це? Я не пам'ятаю дату, дійсно, було щось така якась фіксація. Я можу тільки сказати, що я зараз навчаюсь, в мене проходить сесія в нашому національному університеті інженерів водного господарства і природокористування. І, як правило, студенти всі виходили на стадіон в вишиванках. Сьогодні, на жаль, пасмурно і дощ падає, трохи незручна ситуація. Але в нас патріотичне місто,
І точно дуже багато людей з задоволенням виходить, і дівчата наші, і жінки старші, і чоловіки в вишиванках. Не знаю відносно рекордів, але я думаю, наші рекорди українські в вишиванках всі попереду. Однозначно, однозначно. Дозвольте тоді я два слова скажу. Так, наша вишиванка уходить в тисячоліття назад. Це не просто так сталося, що ми ненароком враз одягли вишиванки, можемо собі дозволити і біле по білому, і на білім, червоним та чорним. І взагалі настільки широко зараз вишиванка представлена в Україні. Причому вишиванка по наших, скажімо так, не хотів би сказати, як казали при партії регіонах, по наших, ну, по буковинська вишиванка, в Буковинському краї вона інша, вона дуже така квітчаста, насичена тонами. Скажімо, у Львові вона вже трошки інша. Можливо, пан Вікторе, у вас які тона, відтінки більше домінують на Рівненщині? Бачите, я не є вузьким спеціалістом цієї галузі, але я знаю точно, що в кожній області і навіть в районах свій такий, скажімо, потаємний код, свої кольори, вони пов'язані з традиціями. Так, і вишиванка це не просто хрестики наплетені там чи нав'язані. Звичайно, це такий, часто в людей це сімейний код з традиціями. І кожен візерунок має якусь історію. Складно сказати. Зараз люди, може, повертаються, але в основному вишиваючи дівчата, це, як правило, наші жінки, чи там, я не знаю, чи кохані, вишивають, ну, не знаю, може, на жаль, вони вишивають, що подобається. Тобто сам візерунок в загальному, а колись вишивали трошки інакше. Вишивали, виходячи з традицій прадавніх. Можливо, ми до цього повернемося. Якщо трошки заглибитися в історію, кожен символ щось означає. Ну, я розкажу так само про нашу Білорусь. Ви не думаєте, що в Білорусі не ходять в вишиванках? Ходять. Ми не думаємо. Вона всігде було. Знаєте, я ще по своїй молоді пам'ятаю. Малий пацаном ще був. Де я її більш бачив всього, то на свадьбах. Половина людей, старенькі бабці, так само наші чоловіки. Я кажу на наші берестейські мови. То яка мова берестейська? Українська. Чуєте, які мови я кажу? Хоча я ведаю так само і білоруською мовою, можна розмовляти і білоруською мовою. Але мені миліє, як то кажуть, своя рідня мова, то моя берестейська. Я кажу, що в нас було? І тих вишиванок колись було повно. Но в нас і такі були кольори, більш такі українські. Біла там спідниця, наприклад, в бабів, а в чоловіків то біла рубашка була колись. І вишито. Все було вишито вручную. Так само рушники тими орнаментами всі вішали, всі ікони, образи в нас вісили. Далі, що там, ліжко застелене було, теж такі орнаменти. Ну, ви ж бачили, особливо там на Поліссі, там було ну просто. Любую хату зайдеш, купа подушок, одна подушка наверху, друга, третя, 4 штуки стоять одно. І всі ліжка були, всі застелені. І збоку ліжка було теж орнамент такими зубочками, скрізь було. Цікаво так було дивитися на то і все. І зараз же то де-не-де, в яких хатах воно посохранилося. Я ще такий хочу теж ролик зробити, спеціально походити, так як робив з бабусями, і показати наші орнаменти. Звісно, шкода, що я до того дня так не зробив, але слава кажу, даю, що поїжджу, покажу і покажу обов'язково. А далі там на Білорусі так само є вишиванки. А у нас ще є слуцькі пояси, там ближче до Дмитрія, до Орши, то він відає ліпше, які то слуцькі пояси. Ну, это не ближэй до нас. И вось, я ожидал перебить вас, Анатоль. Василь, у чаті пишуть, що у вас не йде стрим. Да, я дивлюся, що трансляція якби йде, але її немає. Друзі, на каналі Дідусик ТВ, наша Україна Русь, сірий код, хто там планував на інтернеті, ОБС викинули, я не знаю чому. Тому, друзі, не звертайте увагу на це. Спасибо, сірий код.
Ну, тогда переходите до Ну, кота что, на его Анатолий, стрим. что датычыцца да паясоў. Да, я чуў пра гэтыя паясы, і калі ў школе навучаўся, мы пра гэтыя чыталі, і па гісторыі гэта прахадзілі наконт паясоў, што яны былі такія, як гэта казаць, Штучная выраба. да, гэта была такая штучная праца, вельмі складаныя, і яны былі вельмі такія дарагія. Там і золата, там і серебро, там і чаго толькі не было, гэтыя паясы. Паны іх покупалі, ну, такія багатыя, заможныя, да, паны. І гэта лічылася як... Не толькі паны, а так само вся Європа. Да, і заможныя людзі з усёй Еўропы, заходняй. І гэта была такая статусная рэч, якая показывала, што гэта за чалавек. І там был беларускі арнамент, нацыянальны такі, як і тут на вышыванцы. Беларуская вышыванка вельмі падобная да украінскай вышыванкі. Да, але калі казаць про беларускую вышыванку... не просто. Про каляри. Основныя каляри, Анатолий, у нас гэта белый, да, і красный. Чырвоны, так. Да, чырвоны. Да, белый, чырвоны беларуску. А вось уже у украінцаў, там больше, як казаў, у Буковине, там ближэй Карпат. А у нас уже, Анатолій Іванович, чуть не кожне село мало свій орнамент. І раніше по вишиванці можна було визначити, з якого регіону ця вишиванка. Так як і орнамент, так і кольори. І українські вишиванки, вони більш різноманітні, да? І більш строкаті. Самою оригінальною вважається борщівська вишиванка, може ви чули хтось. Це тільки чорний колір. Це було зв'язано з тим, що коли татари-монголи пройшли по нашій території, дуже багато чоловік загинуло, і жінки від скорботи, від горя вишивали тільки чорними нитками. Тож пісня є у вас. Да. І з того часу дуже було і започатковано, в принципі, і вишиванка біле по білому. Це дуже ексклюзивна робота. Не всі майстри. На сонці виблискує під різними кутами орнамент. Да, Василь, я вас перебив? Дозвольте, тепер я вам трошечки зачитаю. Є в мене дуже гарна книга. Зараз дещо ми заглибимося у тисячоліття назад. Значить, у праукраїнській культурі найдавнішим анцестральним знаком є знак, символ вічності Бога Святого. Це знак безмежності, якщо пам'ятаєте в математиці. От так він виглядає. От. Виявлений на скалах Карпатського краю. Микола Бондарівський видав книгу «Сварожі лики. Львів. Логос». Видавництво у 1902 році, де на сторінці 22 вміщено зображення найпершої скульптури на скелі біля села Уріч Сколівського району на Львівщині. Скульптура має форму букви Г писаної. Автор називає це скульптурно-різним зображенням з С-подібним символічним знаком. Подальше вивчення того знака порівняло з подібними творами в народному мистецтві і у вишиванці, і в народній різьбі. Тобто всі знаки, які ми тепер можемо спостерігати та бачити у вишиванках, вони були увіковічені раніше і в камені, насамперед вони найдовше зберігаються, та, звичайно, у різьбі по дерева. До речі, дерево, якщо гарно оброблене, воно може тисячоліттями зберігатися і переказувати, як наші пращури творили, відтворювали всі ці сакральні знаки. І ще хочу зазначити, що на кістках
особливо в ті часи, коли у нас мамонти, тобто мамонти теперішньою мовою водилися, на кістці мамонта є такі зображення. Прошу, панство. Друзі, я хочу попросити всіх, хто нас дивиться, будь ласка, в своїх соцмережах скопіюйте лінки з цих трансляцій, кожен знає наших блогерів, і розповсюдьте, щоб нас трошки було більше. Півсотні людей дивиться, це якби, Не мнішка. це розмова цікава. Розповсюдьте, будь ласка, допоможіть нам підняти і перегляди, і учасників. Можливо, будуть якісь запитання. Ну так, це не походеньки по чат-рулетки, де можна трошки це. Да, друзі, і ще я хотів би сказати такий момент, що з давних давен вишиванка була оберігом. Вишиванка була не так, як предметом одягу, а передавалася від батьків там, до дідів, від дідів до внуків. І десь таке я сьогодні прочитав, що маленьку дитину, яка тільки народилася, їй нову вишиванку давали тільки в 3 роки. А до 3 років її пеленали в старі батьківські якісь вишиванки. І по повір'ям, що це оберігало дитину від всяких негараздів, від всяких злих духів. І ще цікаве, що для жінок вишиванки були як спідня білизна, вони були аж до п'ят. Був такий як халат, чи не халат, як назвати правильно. Такі, швидше це, можливо, зараз подібне, Василю, буде подібне до ніжних, можливо, сорочок, щось подібного. По крою мається на увазі. Я вас зрозумів. І це не було повсякденним, в наших пращурів не було повсякденним. Це було святковий, або, от бачите, в різних регіонах може бути вплоть до спідньої білизни. Цікавий факт. На сьогодні найцікавіший факт в тому, що коли нас москалі бачать в вишиванках, їх рве. І незалежно, хто в ній вдіти, чи це буде грузин, чи це буде наш Ногчі, добрий товариш який-небудь, без прізвищ навіть, чи це б хто б не був. Вишиванка – це ознака вільної людини, вільної від совка, з добрим почуттям і гумору, і добрим відношенням до інших людей, інших народів. Через це основне на сьогодні, воно нас надихає. І хочу показати які речі, трошки не вишиванка, але що роблять наші волонтери. Яким чином вони, це подарунок мені, я покажу трошки ближче, ручна робота, як це виглядає це з Бехі 30-ка. Ось і мотив. Те саме, що і вишиванка. Це підп'ятники із АГС. Гільзи. Це кулеметні, такі як брелок із кулеметної гільзи. Все, що робиться руками народними, особливо нашими жінками, воно надихає. І воно надихає в тому числі і на боротьбу. На сьогодні вишиванка – це така сама зброя, як і слово. Москалів рве, їх плющить. І дай Боже, щоб кожного в шафі було кілька. В мене їх 3. Я зараз не полінуюсь, принесу свою бойову, яку ви бачите часто на... а якщо я буваю на якихось подіях, або ви бачите там на заставці в мене. Про неї я теж скажу кілька слів, оскільки вишивку я привіз з Маріуполя. Від одної нашої бандерівки, яка сама родом з Львівщини. Старої сорочки її чоловіка, якого, на жаль, немає. Як не дивно, в Маріуполі в давні совєтські часи, коли висилали людей, в заслання висилали практично, на роботу там на якісь заводи, ті люди не боялися совєтської власті, все одно лишалися українцями. Там таких українців було досить багато. Через те вишиванка – це... Хто не має вишиванки, той майже москаль. А тут ось пишуть у чаті, що москалі так само ж мають свої вишиванки. Косять під нас. В них китайські, можливо, я навіть не знаю. Вони не розуміють, для чого це взагалі потрібно.
І якщо у вас вишиванка, в когось вишиванка вишита людиною, чи мамою, чи дружиною, чи коханою, це найкращий оберіг. Навіть якщо я навіть і зараз розлучений, все одно я ціню ці речі, зроблені руками саме для мене. Піду принесу. Друзі, а я хотів би сказати, що зараз вишиванка – це, умовно кажучи, не дуже дешева річ, бо, як завжди, ручна робота має таку коштовну вартість. Тому зараз можна зустріти в більшості випадків, от у мене вишиванка – це ручна робота, моя матуся хрестичком, десь кривенько, десь попала, десь не попала. І вишивала це цілу зиму, по-моєму. До речі, вишиванки вишивали десь, сірий кот пропадає, від 3 місяців до року. Тобто це такий, як то береться людина і вишиває його так зранку до ноченьки, боже, як довго тягти. І, тонка робота була, тонка. Да, дуже тонка. А зараз, сірий кот, ти десь пропадаєш спеціально, чи так? У меня просто картинка видео зависает. Я не знаю, поэтому у вас она есть или нет. Так я перезапустил и видео Я пошло. понял. І зараз так називаємо це машина вишивка. Вона робить цей предмет одягу більш доступним. Зараз, умовно кажучи, кожен вже може собі дозволити вишиванку мати там за якісь притомні кошти. Поки хлопці ще... я покажу оцю штуку. Це теж вишито хрестиком. Бачите, видно? Угу. Видно. Так. Це от мама теж вишила мені, типу в кабінет, такий, не знаю, символ. І зараз цілий є, як то кажуть, як правильно сказати, оформлення цих картин всяких вишитих. У мене дуже багато таких картин різних, і такі, що можна подумати, що це як намальовані. У мене точно так само мати колись вишивала, і може з десяток є таких картин. Ще з 50-х років вони є. Теж крестиком вишивали, то різні картини є. Я пригадую, коли я був маленьким, збиралися, це, як правило, бабусі збиралися. І от вони, окрім того, коли вони все це дійство робили, вишивали, вони ще пісні співали народні. Ви знаєте, я тоді був таким маленьким, я тих пісень не пам'ятаю зараз, але мені було дуже цікаво, коли от вони, заспівавши, починали знову про щось говорити. Обговорювали там якусь подію, чи пригадували, коли вони були молодими, щось робили. І ви знаєте, так настільки це було цікаво, а приходило їх по 5, по 6, вони збиралися, і оце на зразок таких собі ймовірних вечорниць під вишивку. Це в такому дружньому колективі, коли це все робилося, це, мабуть, ще додавало тієї сили, тієї сакральності ще дужче. Можливо, від того ці вишиванки завжди так цінилися в нашому народі. Тому це просто феноменально. І все це завжди було зроблено руками. Мало того, я ще пригадую, коли сіяли просо, коноплі, коли їх вимачували, коли це тіпали, і коли кужель оцю пряли, і з цього всього вони потім робили тоненьку ниточку, після чого робили полотно. Наскільки це був процес довготривалий. Тому скільки було вкладено тоді в ту роботу енергії, від того вона, окрім того, що всі ці знаки сакральні мають дуже велике ще значення, оце все вкупі, в комплексі давало такий великий дуже позитив. Дякую. Я ще скажу, їздив в Польщі, був в Словакії, представляєте, я там теж бачив вишиванки. І поляки ходять, старі бабці такі, теж вона є в моді вишиванки. Бачив, кажу, в Словакії, що теж є вишиванки. Так що вельми посвіта. Анатолій, я жадаю доповнити те, що ви зараз сказали. Вишиванки є і у татар своє, і у башкір, і у інших народів, які зараз знаходяться у складі Росії. Навіть не тільки у славян вони є, як кажуть, а і у азіатів.
нават кажуць, ёсць свае нейкія вышыванкі, свае віды. Ніде так не розповсюдилася вишиванка, як українська. Жодного народу в світі я не знаю, де вона не просто була як фетіш, а люди її використовували в побуті. Причому на найкращі події і в повсякденній роботі. Але правду нагадали про коноплі. Найкраща вишиванка, найкраще полотно – це з конопель. І задовго до вишивання готувалося полотно. У мене ще десь колись були на горищі ці всі засоби для роботи. Я ще пам'ятаю, як коноплі росли на городах людей. Просто вони були коноплі, тому що використовували і для ткання, для тканини, і для канатів, і для споживання, власне, насіння. Потім прийшли совєти і почались наркомани, ми знаємо. Зникло все, що могло зникнути. Ну, наркоманы пачаліся з 1967 году, калі СССР далучыўся да якойсьці там канвенцыі ООН. Вось тады з гэтага пачалося. Ну і зараз вышыванка з каноплі, гэта ў Беларусі будзе 328 статья. 328 артыкул, таму з каноплі нельга. А то там, можа, які грам гэтай пыльцы будзе, дык вось... Не треба робити з листя, треба було все-таки з тканини робити. Так само і маком було. Повно засіяні всі поля маком, ніхто ніякого діла не мав. А зараз бігають всяка міліція, і де ти комака побачиш, голову дурить. Як і алкоголізм, в нас ніколи не було. Я людина з села, ніколи не було ні алкоголіків, ні наркоманів, поки не з'явились совєти. Я з Західної України. Тому що і прийшли інші цінності. З'явилися колгоспи, совхози. Зарплати практично не було, бо бабця працювала тут до дні. Це палочка записана в трудову книжку. Так. І казали, що колгосп не значить все наше, вчили красти. Совєти прийшли і навчили красти. Навчили інших поганих речей. Звідти почалась п'янка, а потім все остальне. І так само... Нас завжди могли випити, але якщо на столі не було поїсти, то ніхто би і не сів пити. Не було цього ніякого задоволення. Що я добавлю, кажу, так само, тільки що ролик робив, на ті, кстати, трудодні. Таке було, 100 грам збожжя давали всього лиш. 100 грам в день за трудодень, таке було, чорт що творилося. Ще, скільки я пам'ятаю, маку стояли мішки, ніхто з їм в голови не мав. Конопляні поля були повні, ніхто там не надихається, ніхто її не жував, не їв, не пив, ніхто собі не забував цим голову. Ніхто, Далі. Гадки не мали, що так можна. І не було потреби, швидше всього. Прийшли, навчили. Ще саме цікаве, я кажу, ніколи не чув, щоб мене дід, мата гнув до якого прадід, такого не було, вони не відали, що саме страшне, що кажу, що він раз сказав, пся крев, холера, ясно. То всього таки мат, самий страшний. Я кажу, діду, а чого ви мати? А ми нас сказали, ніхто ніколи. Тільки як совєти прийшли, то вже почали матом сваритися. Нас такого більше не було. Старі люди казали, а щоб тебе була взяла. Що то таке була, я тільки можу догадуватися, щось таке магічне. Звичайно, так. Нас могли сказати, іди до сраки. З цим пов'язано. А чим я зараз займаюсь переважно, я вивчив всі їхні матюки і використовую проти них же. Бо інакше вони не розуміють, з ними складно. Віктор, ви б'єте їхньою же їх зброєю? Звичайно, трофейною. А часом не ти в шахті відкопали? Я навіть не знаю. Але все-таки нас радує, мені вельми приємно, що повертаємося ми до своїх коренів. Знаєте, наскільки воно приємно, що ми говоримо, що в нас пішла духовна якась така розмова. Відродження нації, дивіться, з тією Росією, там того нема. Я ніде не бачив. Ось докажіть, я потім... Я ніде не бачив в їх стрімах, ніде нічого такого свого, якогось національного. Гупота є самого настояща гупота, більше нічого. А в нас якась духовність, така душевність іде. Ми радуємося того, що наші батьки і вишиванки носили, що рушники, розумієте, було що показати. А чим їм хвалитися? Духовними скрепами, як же? Скрепами, так, скрепами, ти коша.
Так вось, То Анатоль, чорт що робиться? вельмі прыемна, што у нас бізнес падхапіў вось гэтую ідэю, і зараз яны робяць і вышыванкі для тых, хто не можа зрабіць сабе сам, там, ну, бабуля там вышыць ці іншае. Бізнес за гэтае ўзяўся. То бок у нас не толькі там за Сталіным з якімсьці там робяць гэтыя кашулі там ці што, балахоны. Не матюкайся цими прізвищами поганими. Ну, що є, то є. Сталін є у нас тут. На жаль, да. І георгіївські стужки, і усё гэта... Але мало. Я зараз бачу. Да, нас. У Брестской крепости тут ходили уже где-нигде, только там георгиевские ты. Так вось. Анатоль, ведаеце, што зараз Симбольбай выпусціў мороженое з этими, з лепестками васильков. Такое фірменне. Саме цікаво в цій розмові, що москаль, якщо зайде, він не зрозуміє, що ми говоримо. Що ми говоримо? Ні. А вони говорять, так переведіть, кажуть, о, добре, що ви на русській мові говорили, на русском язикі, бо ми нічого не розуміємо. І вони ж на тебе не дивляться. А не хрен вам і дивитися. Дивіться свої скрепи. Десь таке ще чув, що москаль поїхав в Карпати, і приїхав з Карпати і каже, ну все розумію, там Карпати, гори, ліска, ну не розумію, чому гуцули ходять у діти в сувенірах. Так. Да. Хочу додати, Вікторе, коли ви сказали, Василь, ви так гарно, смачно зайшли, що я втратив нитку. Коли про це... Щодо, ви кажете, що не розуміють, якою мовою. А у мене закралась така думка. Але навіть якби зрозумів і подумав, та й на що вони про це говорять? Що воно їм дає? З того, що пити можна, їсти чи ще що-небудь. Розумієте? Тобто все, що не пов'язано у них, можливо, з матеріальним, то і немає потреби. А ми маємо потребу говорити про духовне. Тому що, не маючи хорошого духовного, можна втратити і їсти, і пити, і добре спати. Можна втратити все. Можна тільки... задарма отримати дешеві кайданки на руки і на ноги, правда? Можна їсти і впити, але сенсу в цьому ніякого немає. Ми ж не скотиняки, щоб їсти і пити. Ну, я мав на увазі в хорошому розумінні, коли ти собі хочеш дозволити тоді, коли ти хочеш, а не коли тобі скажуть. Нам не треба пояснювати, ми один одного розуміємо. А для москалів нема потреби пояснювати. Воно все одно бидло. Ну для чого йому... Всі, хто хотів, вже виїхав, лишилось мало. А далі... І чи воно чи лічитися буде? Лічитися буде воно чи ні? О, що біда яка. Чи воно то... Має Антонович вимерти з поколінням, ну не лічиться. До речі, про вишиванки... Я поясню коротко в продовження цієї теми. Ви зрозумієте, всю еліту, яка була думаючи, всю знищили. Всю знищили. Понароджували оці... котрі цим і займалися, і чим вони нас старались привчити. Вкрасти, набухатися, морду надавати. Це пройшло кілька поколінь, це така зворотня селекція. І лишилися ці, от таке, маємо, що маємо. Ну, вони мають, що мають. Ну і хрен на них. Поки, а якщо там з'являється хтось розумний, чи не так вбраний, чи має якусь свою думку, вони стараються засунути своє це саме болото. Людини, якщо вона людина думаюча, гомо сапіенс, в неї вибір маленький. Або залізти в це, вибачте, лайно, або звідти зробити ноги. От вся ситуація. Не треба на них звертати увагу. Тільки паркан і залить бетоном. Якщо будуть робити паркан, погонний метр паркану буде на себе. Він буде найкращий. Прийдеться доєднатися, Вікторе. І так всі потроху, і з того щось вийде, правильно? Я впевнений, що ми швидко його побудуємо. Тут я скажу вось што. Не ўсё так дрэнна нават там. Глядзіце, зараз мы бачым, што у Екатеринбургу там супраць гэтых скрэп людзі паўсталі, таму ёсць яшчэ здравыя сілы, якія можа і гэтага карліка з Крымля з гэтага вышыпуць. Не треба казати, що там усі такі... В Росії не може бути революцій, друзі. Тому що там мало лишилось думаючих. Там можуть бути бунти. Бунти будуть. Ну, бунти говорять об тим, що ёсць думаючі, але їх мало і яны не арганізаваныя. Там ёсць хтось, одну репліку буквально. Революції робляться в головах.
А бунти робляться спонтанно, тому що срочно треба забухати. Або от смердить там смітник, піду когось захірячу. Це бунт. А революції в головах, самосвідомість – це революція. Найосновніше наше досягнення українців – ми почали себе поважати кожен. І це є революція, вона справді революція. І так дітей своїх вчимо. І хтось кине бичка, зупинимо. Чи хтось хамить, скажемо, не роби так. Це революція. А то все остальне бунти. Вони не приводять, до крові приведуть. До зміни на краще дуже сумніваюся. Я хочу, кажу, ще нагадати. Я то буду показувати, тому що стався через місяць, півтора може. Ну, максимум через 2. Вже я поїду в Україну, я буду показувати ту ліву сторону, ліву і центральну Україну, як там з тим порядком, тому що зачепили трошки порядок. Ото я правильно сказав, треба дітям доносити, щоб вони бички не кидали, не смітили, ніде, не скрізь. І навіть до того рівня, який зараз у нас в Білорусі є, ще України треба дойти. І то є нам, так, я буду казати вже трошки правдивіше, то є, що вам треба буде проходити. Ото є вбивати дітям. Саме основне, мені кажеться, зараз зробили ви молодці, що все, у вас же українська мова є національна, буде відділо производства, все вести. Тільки що Петр Олексійович підписав того закону, я дивився, і все, вони таке велике діло зробили. Коли в нас таке буде? А у нас гэта было, Анатоль, і гэта дрэнна скончылася. У 90-х, у пачатку 90-х гадоў. Гэта скончылася тым, што БНФ прайграў у парламенце. І прыйшоў дыктатар. За якийсь час може і громадськість розкололась. Може за 10 годов. Тож Лукашенко не вічний. Хтось може прийти. У нього росте син, так, він не вічний, в нього син росте. Династія. Ні. Ото і все розуміють. Люди все розуміють, бо вже і Лукашенко той надоїв. Одно таке зараз тримається за його, за те, що він хоч трохи за той суверенітет. Якби не той, як втік би сразу в Росію, то була б біда сама настояща. Ви не думаєте, що там вже всі за Росією? Ні. З кожним днем люди трошки дивляться, очі їх відкриваються. Анатолій, офіційно у нас кажуть, що у нас 98% за суверенітет. І тільки 2% за то, каб об'єднатися з Росією. Ну так Лукашенко сказав. Да, і він сказав так, ну і я лічу, що гэта, може, ён так завысіў троху. Ёсць у нас манкурты, іх шмат, я ведаю. Манкурты, ватнікі. Мы з імі сустракаемся, і вось і ў чат-рулетках украінцы выходзяць на іх, і мы з імі сустракаемся. І гэта тыя блогеры, якія там робяць вось гэтыя, як гэта сказаць, там паклёпы, абразы на тых, хто у курапатах зараз стаіць, і на апазіцыю, на ўсіх змагароў. Ну, гэта такія людзі, якія, я вось, калі на іх гляжу, я не ведаю, ці гэта яны тупыя, ці гэта незразумелі яшчэ, ці гэта ім плаціць хтосьці грошы, ну, што вось я не магу зразумець. Можа, розныя людзі ёсць, адны так, іншыя вось так. Я ще скажу так само про нашу свідомість білорусів наших. Це показник, самий настоящий показник, як вони виходять на ті безсмертні ті полки, чи як там заробила Білорусь, помню. Бачите, табунами йдуть, як було колись, так і вони йдуть. Тут нічого не змінюється, але вже трошки інакше, вже трошки більше пішло мови, як би там не було. Я за рік, 2, 3, 5 було ще гірше. Але зараз трошечки міняється той напрямок. Вже, я кажу, тих стрічок колорадських нам ніго менш зробили. Вже наші ленточки несли, красно-зелені, яблучні, і в основному були вони скрізь там. Я вже не бачив того засілля, я не бачив стільки вже тих машин, як колись з тими танками росіянці там приїжджали. Чи вони побаються, чи що. Во всякому случаї, вже намніго менш сюди. Хоча туристів з Росії приїхало повно, в Бресті не було навіть ні одного отеля не було свободного, ні одного місця. Як не було, тобто не було би, але туристичний такий, як так сказати, Лера?
Коротше, туристика на ті часи доволі розвита в Бресті. Люди приїжджають сюди з Росії, з Заходу так само. Але шкода. Що вони святкують в Бресті? Захват Дідів Польщі? своїх. Так, Захват Польщі. дідів, ті, що Місний згинули парад. в крепості. Тому що в тій крепості були колись совєтські, радянські люди, і в основному там 90% мусить було, 80-90% було все-таки російців. В наших чисто білорусів там, от з Західної Білорусі, я нікого не знаю, нікого там не було. Саме місто Брест, воно не святкувало тоді, коли зайшли Ні, совєти, ні. а тільки Брестська крепость. Брестська крепость. Я- Потому что це- город не герой Брест, а Брестская крепость герой. Так. у нас. Правильно, правильно. Я недавно прочитав десь, чи можливо навіть в когось з ролика бачив, було чітко акцентовано сказано, що сам фактично Брест чуть не здався Так. німцям, тому що він бачив, що совєти наробили. Вони бачили, що наробили совєти, правильно? Так. Так само і Захід України. Звичайно, зустрічали німця, тому що звільнялись від совєтів перших. Звичайно, звичайно. І Але- знову ж таки, хтось з наших, по-моєму, казав, що каже, але то вже прийшли не ті німці. Якщо німці в 18-му, 14-18 рік, Перша світова війна, там зіткнення йшли фактично між бойовими частинами, і на населення це майже ніякого образного впливу не мало, якщо так рахувати, то тут вже чистили всіх під чисту. Ви ж пам'ятаєте, що в 41-му році, 30 червня, Степан Бандера оголосив у Львові акт незалежності, проголосив. Після чого були наслідки його. Так, звичайно. Але ж вони думали, що при німцях буде трішечки по-іншому. Тут не про те, що думали, були домовленості. Але Так. німець хотів, щоб українець підтримав, вибив москаля, а потім сам. Тобто, це складає, як ми почнемо про історію, цей стрій буде надовго. Але що я мав на Що я увазі, нагадаю. що на протистояння німці та совєти, скажімо так, вибирали з двох зол то, що менше, правильно? А чи Це знають білоруси правду? От самі білоруси відносно захвату, розділу Польщі, початку Другої світової війни, чи вони той самий телевізор дивляться, що й москалі? Дивляться телевізор, той самий, що москалі йдуть наші та саме московські СМІ. Всі валяться тут. А я кажу про 39-й рік. Нічого, ніхто не згадує. Дивіться, йдуть ті полки, Білорусь помнить табунами, а в 39-й був парад на площаді в Бресті з гітлерівцями, сталінські були Вони полки. святкували розділ Польщі. Да. І ще совєти були і захватили фотографії, полки. фотографії поставилися, їх тоді вже техніка була, вже більше. А тут така на повозках тягнуть, бричками тягнуть, пушки, гармати тягнуть. Знаєте, це ж тут стала практично армія. Далі. Тут така не було нічого, тільки воювала в основному Брестська крепость. Вона всталась і там проявився Там той був гарнізон. гарнізон. Так, Вона звичайно. вона дійсно там їм досталась, там їх всіх вибили, перебили, і за того вона і місяць трималась. Тут же нічого не скажеш. То героїзм був, як би не було. Могли б, щоб всі повтикати. Могли поздаватися в плен. Того не було, не здавалося. Мало людей здались в плен. Далі, саме страшне, що німці робили, звісно, ізвірги. Вони тільки переходили границю і попросту валили всіх, вбивали, палили. Якщо б вони того не робили в нас, такого, не палили села, не палили, не бомбили, не стріляли, то б люди, може, і проти не були навіть, проти німців, якийсь би час, тому що правильно ви сказали, Віктор, що хотіли так само вибити москаля. От така їх понаїхало з тих часів, зробили ті колхози, люди хотіли вернути землю назад, що не хотіли ніхто колхози. І була якась надія, мені то люди старі сказали, що, думаю, прийде якийсь час, може навіть німець повиганяє тих москалів далі туди куди-небудь, і земля нас знову повернеться в приватну собственність. Але того нічого не произошло, німець почав лупити, палити, і з тамтеї сторони за Бога прийшли. У нас не було така ситуація, у нас німець поводив себе відносно нормально. А в нас ні. Я родом з села, там в кого були проблеми? У нас в селі багато було євреїв. От для них була проблема, потрібно було ховатися. Моя бабця переховувала двох в льошку, який там незамітний. Ото так вони і вижили. А так українців не чіпали і не було грабунку. Я не маю фактів, немає таких фактів, що був грабунок.
чи там щось потрібно, то він і купить там за свої ті. Так. Бабця розказувала. Грейсмарки, так воно і було, вони купували. Договору. О, моя бабця Марися так само казала, бабця Доменися так само казала. Прийшли німці, вилипали спочатку всі кури, свини позабирали, бидло ще вспіли в ліс загнати, тому що у нас повно ліса. Але бомбили по-страшному, тільки в дворі 11 снарядів. Чого, спрашується, села бомбили? З тамтеї сторони, тож за 10 кілометрів було, з-за Бога лупили сразу вночі, попало тоє, але хату не спалили. Бо то така десь, кажуть, стояла там, називається, воєнна лінія. Глупили і... Далі розкажу. І тільки вони ворвалися сюди, де-не-де сели пройшли, тихо. Нічого не спалили, якщо там не де, а другі спалили вщент всі. За чого... Зробили зразу гетто в нас в селі, ну, був такий посілок. А тих євреїв було 3,5 тисячі вибили. В Лодаві 22 тисячі. Розумієте, скільки? Жидів було повно, і в гетто позганяли. І от там вони, а потім, на що вони вибили дітей? Нас є 53 дитюки. За що? Малі дітки 2, 3, 5 літ. Був такий дитячий дом. Не було. Вони і не чиї були. Просто не було ні батьків, нічого. Зачем? Їх вивезли в машини, всіх розстріляли. Понимаєте? Вже німці вели себе просто... Ну, фашисти є фашисти. Саме настоящі. Не фашисти, это ідеологія Гітлера. І він їх не лічив за людей. Якщо вони робили б в нас, то люди б інакше б їх вносилися. А тут вони тоє все робили. І били, виганяли, а деякі молоді були сразу, дівчата, там, хлопці, що не встигли повтикати в ліс чи ще де-куди-небудь, просто забрали в Германію. Тому люди втикали, як тако могли. Значить, вони тут таке звірствували, ті гітлерівці, тут нічого не скажеш. Я не знаю, як у вас там в Западній Україні, там в Львовщині, ну трошки відео, бо люди казали, ну в нас вони тут звірствували. За що вони так звірствували? До нас приєднується Аслан, я бачу, вітаю, друже. Ще один бандеровець наш один. Ще один Аслан, салам алейкум. Я два слова буквально добавлю. У нас є села попід Білорусь, невеличкі села, де німець не зайшов взагалі. У нас дуже потужний був рух УПА. І ну, не було таких стратегічних напрямків, як Дубно чи щось, ну, де вузлові станції. Туди німець взагалі не зайшов, люди його не бачили. Ну, невеликі такі місця, але вони існують. Аслане, друже, вітаю. Микрофон, Аслан. Микрофон. Не включен. Нет. Аслан, не работает микрофон. Нет. Нема гуку у вас. В скайпі включити мікрофон. Може в скайпі на екрані зачеркнутий мікрофон. Ні, ми б бачили гэта. Коли б такое було, ми б бачили. Було б бачно, що перекреслений мікрофон. Може зайди і вийди, Аслан. Мы тебя подождем. Да, головне, що він нас чує. Ти нас Друзі, як ми ненароком з вишиванки перейшли до німців? Ну, таке життя, ми говоримо про наболіле. Так, я розумію. Тому що... Я хотів, знаєте, що я вернутися до вишиванки. В кого є під рукою 20-гривнева купюра, подивіться, саме перший модник, хто одів вишиванку під пінжак, це хто, друзі? Іван Франко. Да, подивіться, і на 20-гривневій купюрі видно, це стоєчка. Завжди вишиванки були за стоєчкою. Це зараз якісь такі ці... Ну як? Куди ж всі? Комери поробили. Ні, я маю на увазі, зараз такі сучасні з такими, типа, молодіжні, з лапасами. Комер. Нас кажуть, комера зробили. Комера, у вас так само є слова комер, ні? Комір. Захищала, як то, ранімі часті тіла, чи як там правильно. У мене в батька ще була кроватка вишита. У мене немає, на жаль, в нього колись була. Друзі, поки Аслан не доєднався, я хочу вам дещо прочитати. Оце пан Анатолій сказав про Словаччину, так? Так от, щоб ви знали, що там є таке місто Пряшів, воно неподалік нашого кордону, десь може 50 кілометрів, може більше. Оце Пряшівський район. Це колишні наші землі, які увійшли на територію Словаччини.
Ну, можливо, це вам не зовсім буде цікаво, але, на жаль, немає. Був там такий славнозвісний Михайло Шмайда. Він зібрав найповніший дитячий фольклор свого обрядового краю. Обрядові пісні та забави, унікальні форми та змісту до проукраїнського характеру. Тобто, коли, ну, словаків так, мабуть, вона є, але на території Словаччини Велика Купа живе на прикордонні, так як це Підсяння, Холмщина, Підляща. Так, все правильно, Віктор. Так само, тому, можливо, одна з них і була українською, а можливо, і словацькою, тому такі справи. Замерли. Вікторе, Так. я перепрошую, я відходив. Мені здається, ви коли вишиванки приносили свої, ви про них говорили, бо бачу там чорна вишиванка з нагородами. Це моя бойова. Так, я зрозумів. Ви казали, що я піду по них, а ви про них нічого не розповідали? Нічого не розповідав, бо ви розповідали свої історії. Так. Тоді би я хотів загострити увагу, будьте добрі, прокоментуйте. Принаймні, мені це буде дуже цікаво, я надіюсь, що і нашим слухачам, і колегам. Ну, знаєте, я коли був військовим, хатню вишиванку не хотів брати з собою. Бачите, коли воюєш, може прилетіти. І коли прилітає, хочеться бути гарним завжди. Через те я познайомився в Маріуполі, ми з Талаківки починали, я тоді був розвідником, власне, з жінкою через церкву. Українська церква там є, я не знаю, чи не єдина, вона була на той час україномовна. І я ночував цієї жінки, коли були вихідні. Я попросився, ну, щоб і помитися, і якась цивілізація була, бо жили під землею. І вона каже, розповіла свою історію, вона сама з Львівщини, і розповіла вона про свого чоловіка. Коли тільки ці рухи перші зароджувались при совєтах, був активним учасником, його і вивезли. Каже, чоловіка немає, є купа вишиванок, але я хочу для нього зробити музей в себе вдома. Але, каже, одну вишиванку я тобі дам. І з тої вишиванки я зняв вишивку. Тобто сама вишивка із тої вишиванки. Вона львівська. Ви можете подивитися, вона різнобарвна. Не така, як на мені, така більш барвиста. І я замовив собі, власне, цю сорочку, то покрій власний, як я собі придумав, так і зробили. І в мене тоді ще не було нагород ніяких. Тобто, а потім вони якось з'явилися. Через те є така вишиванка, якщо не приведи Господи, прийдеться щось прилетить, прийдеться бути гарно, то я маю в чому. Інколи приходиться їздити на схід, де там продовжує літати. Так. Коротко. Мені здається, я вас бачив в студії, ну, можливо, то блогер якийсь, або, можливо, на якомусь каналі вас показували, і ви, здається, були в ній, правда? Було таке? Я буваю на якихось подіях урочистих саме в тій вишиванці, яку ви бачите. Ну, от бачите, яка цікава доля. Вишивка продовжує жити. Звичайно. Дякую вам за таку подачу вишиванки. Ну і ви нагадали дещо нам, те, про що ми завжди повинні пам'ятати. Хто нас захищав, чиї ми і діти, і, можливо, і батьки, і не тільки, хто наші найближчі друзі, побратими, що робили і як це було. Дякую вам. Я взагалі кажу, може трошки грубо звучить, але воно правдиво. Ми нічого, українці,
так як ваша, Что-то слетело. так як ваша влада пропагандувала, то було би ну просто прелість. Понимаєте? У нас того нічого шкода не происходить. Але я надіюсь, що прийдуть ліпші часи, що будуть інакші часи, і як же воно то все зміниться. До ліпшого. До нас завітала прекрасна пані, але десь вона зникла. Я тільки Є. добавлю лише одне. Якщо чекати, нічого не Бачите, станеться. яка хорошенька. Тільки потрібно діяти. Україночка, Давайте в вишиванці, Як вас з звати, пані? квиточками. Добрий день, вітаю, Міла. Вітаю, вітаю, доброго вечора. Ну, всі, крім дідусика, мене вже знають. Мене звати Приємно Людмила, познайомитися. але сценічне ім'я Міла Він. Будьмо знайомі. Я була на зустрічі з блогерами і так здалеку вас сфотографувала, так як до нас добитись неможливо було. Може наступним разом підходьте ближче з фотографу. Наступного разу біля неї будуть тусувати вже поклонники. Будемо добиватися, а там ж багато буде. Так і буде. Міла, а ну так, розпрямтеся, покажіть, яка у вас. Ну, Ой, яка гарна. І дихніть на повні груди. Тільки не Ну, кажіть, що це красиво. китайська вишивка чи машинна. Скажіть, що це самі. це, на жаль, не моя вишивка, це вишивка не зовсім, але виготовлена в Україні. У мене є Ну, така улюблена справа. Садова. Дякую. Приймаємо. Улюблена справа, я вишиваю стрічками. Але, на жаль, собі, так як сапожник без сапог. Я ще не встигаю. Можемо ми зараз всі блоги попросити разом, аби ви для себе вишили власноруч так оперативно. Ми вас всі попросимо і дуже хочемо вас бачити у власному виробі. Добре, обіцяю. А ще в Наступний мене є така наступний- пропонова, секундочку переб'ю. Людмила, як було б, як ви всій час би робили свої стріми, виходили куди б не вели, в такі вишиванці, ну то було б ну, просто, в країни кажуть, захват. Москалі будуть порвати і геть. Ну, у мене Так. трошки інший стиль, ніж у вас. Я стараюся тримати себе в руках, у мене там... Не поняв, не А хто поняв. не тримає себе в руках? А ну, я кажу, москалі, а ну-ка поподробніше про нас, Міла. І я більше, ви ж бачите, я більше спілкуюся з українцями, хоча це не набагато легше, ніж спілкуватися з росіянами. Але я вважаю, що вони недостойні, щоб з ними спілкуватися. Така моя думка. Хочу Міла- спілкуватися з нашими і так. Міла, я вас підтримую в цьому плані, тому що у мене, якщо там є 5 роликів з москалями, то не більше. Я в основному, і я намагаюся, окрім того, що там ролики, можливо, з нашими записами, просто спілкуватися вечорами з людьми, доносити думку. Я не знаю, наскільки я правильно це роблю, можливо, я в чомусь помиляюся, але десь якось я в тому руслі, десь як і ви думаєте. Хоча не проти би зашкварити якогось москалика, але це... Друзі, нема нашого главного зашквара, Фархада. Він десь зараз крепко зайнятий. Я його дуже просив, щоб він виділив хвилинку і приєднався. Ну, якщо не буде. Но зато Вадим Фукс з Аризони каже: Василь, третій раз каже, передай всім привіт з Аризони. Я побачив сигару у дідусика, зразу сповнив Вадима. Мене Вадим, просили, щоб я вже закурив. Тут люди просять, дідусик. Дякую. Раз Василь передав на інтерв'ю нам вітання від Вадима Фукса, тоді не будемо відтягувати і відкладати вдовге. Вадим, від нашого товариства, і з мене особисто шлю вітання до Сполучених Штатів, особисто тобі. Передай всім нашим, кого там бачиш, знаєш, що ми робимо свою справу, як і раніше, і з такою гарною дівчинкою, вона сьогодні у нас разом з нами, будемо і далі ще краще робити. У нас сьогодні. Так. Там і Міша Карасик зі Штатів, я бачив, був у мене на стрімі. Міша є в чаті. Міша, вдівай вишиванку і заходь, чи ти там знов в дорозі? Міша, як не в аеропорту, то в Флориді, то в дорозі. Він з двигуном, хлопець. Турбореактивний. Говорить, жаль, що закінчився серіал «За дідов».
Друзі, там же як Фархад переубувається на бігу, так що будуть нові серії. Кажіть Фархату, хай діває пілотку і заходить. Я теж, як дивився Фархада, ну, сміявся, не мог години-дві одати. Ролик за роликом, ролик. Вже аж живіт болів, так же смішно. Да, Кажуть, Фархад це смесь дідусіка, діда Олеся і Полтави. Така Ну, так агресивна тролить, суміш. так як він тролить, то ніхто. Я такого не бачу ще так не... В нього сміх щирий. Ви замітьте, от людина сміється щиро. Реально прикольно. І він кайфує, головне, що він кайфує від того всього. Я то напряжений, хочеться десь удар не пропустити, а йому похід. Он великий артист. Перші минути, як побачиш, його вмикається, ну все, вата. Так, горіли. переапрануться у вату. Така Мені вата. здається, йому погроз прийшло навіть більше, ніж мені. Більше. Там же його десь на стрілки, вже десь Німеччину, вже десь туди. Мене то мовчать, не хочуть оце. Я кажу, що швидко стріляю, то якось. А його вже там, він популярна людина. Каже Фархад, що зараз дуже тренд, бистро його всі перелистують. Бистро. Тільки бачу і зразу хоп, слідуючий. Ну, він вельми колоритний такий, норвежський турок, бендеровець. Ну да. Ні шмат Він таких, статний, ні шмат статний таких такий, побачив. добре, зуби видно крепкі, як покажете їй всі зуби, видно, що здоров'я море. З ним зв'язатися яким-небудь москалю без зубами, ну я не знаю. Слухайте, він зараз треба собаку взяти трохи на час покормити, бо він же ж не встигає собаку вигулювати. Мені здається, він собак годує москалями. От мені так. Треба виїжджати в Норвегію. І всі його все кажуть, приїжджай в Росію, ми, мол, з тобою, приїжджай в Росію. А чого ж ви не їдете туди, як він приглашає вас з Германії? Приїдьте туди, як не боїтеся нічого. Але хто вас туди пустить, господи? Вже два дурня нарисувалися там. В Лондоні. Собака ситий. Два дурні приїхали, собака Фархада ситий. Солсбері нарисувалися, просто волосилися. Ой, тільки що можуть тако, язиком брехати і все. Нічого. Так, Василь, скажи дідусіку, що ми знаємо, чого він закурив. Як Мілу побачив. Я ж пробую познайомитися. Хай Міла розкаже про її контент, про що, а то ж я ж без руля. Міла, тут стільки продюсерів, розкажи, давай тебе підрозкрутимо, а то Фархада все, Фархад же всіх нас пообганяв. Давай, Міла, будь ласка, як канал називається? І я підпишу, мабуть, я не підписаний. Канал називається Міла Від. Мій контент складається з того, що я спілкуюсь з українцями, майже з українцями, там попалось мені декілька Я вас бачив десь на каналі. російських. Ну, я була запрошена до Василя і не раз на їхні посиденьки, і так мене Василь трошки підрозкрутив. Ну, не трішки, а гарно. Ми добавимо. Треба десь запросити до себе на канал окремо, коли якраз... Тільки в прямому ефірі, дідусик. Ну, в прямому, звичайно, ви продовжуєте. Як було приємно, я перший раз ще не знав Василі, бачив дідусіка колись. Раз, другий раз думаю, ох, і дає, то вже дає. Там, а після, як вже почав перші ролики свої зробив, вийшов перший раз в чат рулетку, от тоді я знайшов Василів. Моїх Василі, я вже кажу, мої Василі, ще третій Василь є. Макаренко з Чернігова. Знайшов. І дивіться, які перлини для України знайшов. Обидва. Інтервата і наша Україна-Русь. Дивіться, і постом вирішили робити ті посиденьки. Як би не було сьогодні 19-й, то вже 19, то вже кусочок такий. Скоро ювілей. Так. І ми незабаром. Сподіваємося, що такий більш буде підходити. Хотів так само дід Олесь подійти сюди. Я так що може на слідуючі посиденьки ми пригласимо вже. Олесь стрімить, в нього зараз... Так, він стрімить, зараз не вилазить кожен день. Дідусик, коли був стрімом з Фархадом, як Сайгон мене як спонукав, то Фархад, типа першого блогера українського, це тебе побачив. Та ти що? Да, до речі, є в цьому. Є в ролику, він сказав. Він сказав, що дідусик для мене є таким, як... По формату. Перефразуємо, ікона стилю в плані розмови, бо я там дивився в цьому ролику. Йому сподобався підхід до москалів. Віктор Іванович. Ну, так. Я ж трофейної зброї, звичайно. Це правильно. Мені приємніше спілкуватися з вами, повірте, бо спілкування з москалями в такому
в такому стилі, вона не приносить мені задоволення. Я не кайфую. Я це сприймаю як роботу. І я поки що не став блогером. Я лишаюся солдатом інформаційної війни. Я поки що не Сьогодні дійшов з до Віктором статусу. зідзванювалися і каже: Віктор, у нас там посиденьки, це така тема, Аслана, хочемо це. З вами я відпочиваю. Да, він каже, я не проти. Я кажу, тільки в нас тільки в нас нормальні люди. Він каже, так я з нормальними теж вмію це. І каже, так нас мало дивиться людей. Головне не кількість, головне якість людей. Дякую. Ну, Путін хуйло, це ж не матюк. Ні, Це ж всесвітньо Разом. відомий мем. І тут Це посада. Володимир Володимировича посада, хуйло. І ніхто її зайняти не може, вона тут єдина така. так. А то всі остальні підхуйлки, вони під ним, то таке, то інше. Ну ми про це не будемо. Мені приємніше. Не марнувати настрой. Ще годинку буде. Каже Вадим Фукс, який з Аризони, що пропонував тобі сігари вислати. Ти не відповів, щось таке, не знаю. Я ще Ладно? жодного разу не відмовився, хай йшли. Все, Вадим, я тобі дам главпочтамп до востребування, висилай. Якщо люди хочуть, і там військовим щось відсилають, і вам пояснюю, бо все одно, якщо приходить, от у нас тут є ДУК правий сектор, десятка. І якщо щось приходить військове, чи їм передають, чи перевожу на схід, бо в людей багато валяється, і воно не потрібно, особливо мисливців. І не тільки, я ж не борець за сігари. От Міша Карасик, дякую, він не дає мені мучитися без них. От, помогти хочеться хлопцям, бо там реально рубка. І навіть зараз при розмові і в кінці кожної розмови згадую про хлопців, бо завдяки їм ми можемо спокійно говорити про якісь там речі. А вони, я вас запевняю, щодня рубка, щодня піт і кров. І там якийсь гепа розказує, давай заберемо намет, бо що ж там вони вже 6-й рік стоїть, а що у нас війна, то мені хочеться, щоб цей гепа, я розумію, Ростов не резиновий, але все-таки для нього місце там ми знайдемо. Ему в Белгород, ему быстрее. Аслан, салам алейкум, как слышно? Славно бачу. Нет, Нема звуку. нема. Може у нас что-то, Виктор? Нет, это не у нас. Ні. Это Ну не ми у ж нас. друг друга добре чуємо. Сними Все наушники через планшет, сними наушники через планшет. Не получится, да? Сейчас. Кажется, сейчас. Когось А уб'ють там. А в когось там фільм іде чи що? Да. Стой, не уходи, подожди, не уходи. Я сейчас тебя наберу на WhatsApp. Во, і говорити може так. Звук будет тут, Молодець. а вашу маму будут и тут, и там показывать. Ну да. До чого ж техніка дійшла? Так, Зарака, було б таке желання, як кажуть. Нестор Возможності. Воля вдів біленьку свою вишиванку, каже, ну що ви там? Ну що ми там? Зараз ми трошки з Асланом поспілкуємося і заходьте, звісно. Добре. О, Аслан, ну ще. Ні? Щось чути було. Ну, щось було чути когось. Алло. Ехо. Там Эхо есть. щось одне треба відключити. Так, я зараз телефон вставлю. Аслан, привет, как слышно? Аслан, подожди, возьми, пожалуйста, мобилку. Да, мобилку отключи полностью звук в скайпе. В Наушник скайпе, включи в мобилку. скайпе выруби звук. Только мобилка, в скайпе выключи, чтобы не было наводок. Аслан, трансляцию выключи. Трансляцию, получается, надо выключить. Скорее всего, звук в Нет, трансляции. скайп, пускай включенный на микрофон на скайпе выключи. Аслан пускай включит наушники в мобилку и разговаривает через працює. микрофон мобилки, а уши в ушах. Я слышу трансляцию у Аслана. Надо выключить трансляцию на планшете, Аслан. У меня выключено там, у меня микрофон отключен. Ну как теперь? Лучше. Вот сейчас слышно. Сейчас звук появился. Видео пропало, звук появился. Да. Ну він відключився повністю, мабуть. Но мы увидели,
связано с тем, Василий, что у тебя телефон рядом, а микрофон не выключен был. Микрофон не выключен, я не знаю, как это. Но если ты выключишь микрофон, конечно, тогда тебя слышно не будет, соответственно, и меня тоже. Я Микрофон выключаю ставь. микрофон. Ну, окей, Аслан, тебя слышно, вышиванку мы твою видели. Рассказывай. Аслану нужно выключить звук в этом самом, в скайпе полностью. Вот с наушники надо, чтобы громкой связи не было, только в наушниках. Так возможно. И выключить микрофон. Тогда переключиться на телефон. И нет так называемой обратной связи. Можешь выключить микрофон на себя, Василий? Василь, выключи ты у себя это самое громкость звука. Микрофон выключи. Ну, пробуйте з ним говорити. Сейчас пропал и там звук. Угу. Тебя не слышно. Угу. Где же твоя техподдержка, Аслан? У тебя была техподдержка. А що ж з мікрофоном у Аслана там такое? Короче, я всех поздравляю. Не, невозможно ничего. Все, Аслан, извини, я не знаю почему, что-то со связью. Спасибо, что зашел в любом случае, Аслан. Ні, можна було через телефон просто поговорити, Василь. Просто так не може бути. Треба було знайти в настройки скайпа, може там мікрофон його виключений повністю. Ну, Да, там якась невелика технічна проблема, але вона, треба розібратися просто. Да. Я сподіваюся, Аслан буде, і в мене буде на стрімах, і тут в загальному. Чим можемо підняти рейтинг наших братів ічкерійців, і білорусів, і інших хороших народів, ми це будемо робити. Я буду робити точно. Тому що ці теми замовчуються, в нас в Україні якось більш вільніше, а інші народи не мають такої можливості. Той самий доктор Фауст дуже мені подобається. І інші хороші люди. Через те... І ви молодці. Я вперше дізнався про такий формат. Дякую, що запросили. Дякую. Завжди раді всім чудовим, добрим людям, які зі зброєю не тільки боронять Україну. Тобто любим способом, в будь-який спосіб. А перш за все, Вікторе, ви вже, мабуть, десь 2,5 роки канал маєте, чи ні? Десь 2, мабуть. Ну от десь, можливо, у вас ще небагато було підписників, як я вас помітив. Ну, років десь, 1,5 більше точно. Це я так. Ну, це в часі. Десь 1,5, я поясню. Я розпочав, коли ще Полтава не був, він тільки з танчиків прийшов, він не був, нічого не допомагав армії. І я чого ж, власне, став блогером. До Полтави питають, ну раз ти такий класний пацан, чого ж ти не пішов воювати? А я думаю, ух ти, блін, а хто ж мені що проти скаже? І то я так писався. Я пам'ятаю цей ролик ваш, коли ви реально, конкретно, чітко, де був, що робив, як це робиться, у вас аргументи. І це дуже важливо. І аж після того Полтава почав... Волонтер. Так, йому десь соромно стало. Або що, або може хто добрий чоловік підказав. Ми не будемо обсуждати Полтаву без його, добре? Бо мені подобаються всі українські блогери, тому що всі херячать москаля. Всі подобаються. Лізі напрямки, навіть порохолюби, порохоботи, зеленоботів, я не знаю таких, але вони з'являться, запевняю. Але головне, щоб херячили москаля. В нас війна. Ви впевнені, що будуть зеленоботи? 100%. Каже Микола Рушниця, що зайшов би до нас, але він на весіллі, в нього зараз інші заботи. О, такої. Перезаряджає. Нестор Воля, ти вже на крохмаляній вишиванці, заходь, хватить місця всім, друзі. Я зараз посилання, не знаю, скину. Бачите, тут на все тісненько, тепленько, всі свої. Віктор, а як там насчет політики? Ще не думав? Я ж свободівець, я коли приходив в партію, я сказав,
Основна мотивація, чому я йду в партію, я давно за ними спостерігав і служив з свободівцями, і з мерами міст, діючими. Вони так само були в 14-й бригаді. Я сказав, мало того співпереживати, треба щось робити. Власне, я і поступив на еколога, я вчусь на еколога, тому що тут не початий край роботи. І по Карпатах, і по річках, і по всьому. Просто сльози. Нема де москалів вішати і топити. Та практично. Немає, скоро не буде москаля ніде не повісить, не втопить. Так. Через те, як еколог, мені подобається дуже природа, і я хотів би бути корисним. Але починати я буду, можливо, там з міського чи з обласного рівня. Я ще цю мову не заводив, але її скоро заведу, бо потрібно готуватися. Ну, я хочу... як це, виборчий штаб вже практично є от, з міжнародним... Я просто хочу бути корисний своєму народу. Я хочу оставити після себе якийсь позитивний слід. Друзі, вишиванка справа одна, зліва друга. Слава Україні, друзі! Героям слава! Сам в якомусь лівчику Там та лівчик. Нідзен Меян. Я сьогодні тролю русліків трошки, так це таке, знаєте. Китайська вишиванка. Ніхао! Ніхао, о, Нідзен Меян. Оце як бачите. Так, ну, у вас так класно, там я дивився, так молодці. Всі свої. Всі свої, це точно. Я ходив сьогодні днем в вишиванці, по чат-рулетці, гуляв. Ну, не в прямому ефіру, просто під запис. Чого не в прямому, а до хулігана попав в прямому. Ну, то він був в прямому, а я просто гуляв. Гуляти теж треба вміти. Ви гарно зайшли, значить, до хулігана. Так? Днем було мало. Пише наша бойова подруга Олена Гаращенко. Каже, вчора прийняли цей, підписали закон. Сьогодні День вишиванки. Свято за святом. Так. Гарно, в принципі, але в мене є невеличке таке запитання, друзі, до вас. Можливо, воно зараз недоречно, але як ви вважаєте, все-таки новий президент, він невдовзі повинен приступити, як би ми того хотіли чи не дуже. Які ваші бачення? От мене муляє дещо, а то дещо, воно дуже немаленьке. У вас є на цю тему свої бачення? Що можете сказати? Є, давайте якось по черзі, чи як. У мене є. От з вас, Віктор, і почнемо. Давай, Віктор, ти зліва направо. Я хочу сказати, власне, як я це сприйняв і як я сприймаю взагалі. По-перше, ніхто нам не принесе і не положить. Це всі розуміють. І коли щось поміняється, це питання до кожного з нас. Коли поміняємо, тоді й поміняється. На дурні запитання, коли закінчиться війна, в мене часто запитують, я поясню, коли ти її закінчиш, тоді вона і закінчиться. Конкретно, хто мене запитує. Відносно Зеленського, все-таки виборці, які прийшли, за нього проголосували. Я сприймаю цей вибір українців. Тут є позитивні два моменти, які я можу відмітити. Щоб це не було лекція, постараюсь вжатися, наскільки ви не знаю, скільки я маю часу. Позитивний момент номер один – це зміна влади. Влада має мінятися. Влада, яка застоїться, вона смердить. Її треба міняти. Я взагалі проти 2 каденцій, можливо, там за якимись винятками, якщо б це прийшов Лех Валенса до нас, український. Через це зміна влади – це добре. Другий позитивний момент, я вперше побачив дебати. На стадіоні, почув, бо я був біля стадіону. Мене не впустили. Я вперше, я маю посвідчення журналіста, не впустили, бо треба була акредитація, а я буквально з фронту приїхав, і я не встиг, бо я з коліс і зразу на Київ на Майдан. Блін, слухай, запиши мій номер, будеш проходити від зону. Що це за фігня? Будеш проходити мімо, проходь мімо, так? Ні, навіщо? Я не шуткую. Я пробую жартувати. І, власне, другий позитивний момент – це дебати. Вперше живі дебати в такому форматі, як би хотів бачити. Хочу, щоб це була традиція. І, по-третє, мабуть, все-таки вибори були серед моїх друзів, які бойових побратимів, так само голосували за Зеленського. Мало запитання нахрена. Так, по-простому. А він сказав, що Порох багато обіцяв, я зараз м'яко дуже виражаюсь, мало обіцяв, багато обіцяв, мало зробив. Через це він має, тобто це протестне голосування.
якщо це виражається в кількості населення України, всього населення, а не виборців, це невеликий відсоток, оця більшість. Через те Зеленський, хай в нього пір'я там сильно він повинен розуміти фактичний справ речей. Але я зробив особисто для себе паузу до 100 днів його роботи. Якщо він буде робити правильні речі, я його безумовно буду підтримувати. Якщо він буде косячити, я ніколи не мовчатиму. І своїм немовчанням підніматиму хвилю відповідно від його того, що він вчинить. В нього є шанс він не з мафії прийшов. Він не прийшов із цього болота. Це так само позитив. Але в нього є папік, котрого ми всі знаємо. Через те я його назвав Зібеня. І якщо він докаже, що він не Зібеня, а він Зеленський, дай Боже йому здоров'я, ми йому допоможемо. Буде косячить, я дуже легкий на підйом. Мені, щоб до Київського Майдану добратися, мені треба буквально 4 години. Ось коротко. А те, що немає у нього досвіду, як ви дивитесь на це? Є позитив, є і негатив. Краще не мати досвіду, ніж мати такий досвід, який був Янукович. Так, я розумію. Хай краще він не має досвіду, хай він якось на цих конкурентних засадах знаходить колектив. Якщо сильно хоче, йому підкаже, може, Саакашвілі там чи хтось. Хоча теж в мене з'явились запитання до Саакашвілі, раніше про нього краще думав. Але то таке, це життя. Кожен має право на помилку, дехто навіть на 2. Але не в статусі президента. Бо помилки в статусі президента дуже дорого можуть обійтися кров'ю і потом для мого народу. Через це статус президента помилок не передбачає. Вона може бути одна перша, вона ж остання. Ми його можемо попросити піти. Через це на щастя, в нас це можливо. І ваші очікування. Все-таки кожен той, особливо хто голосував за його, він щось очікує. Я так розумію, що ви не голосували за його. Я вашу позицію знаю. В другому турі я поставив 2 прочерки і написав відповідно свого кандидата націоналіста. Я висловився, я прийшов на вибори, підняв свій зад і прийшов з поваги до себе і до тих, хто в мене дивиться і має якусь довіру чи щось таке. Чи якось поважає іншим чином. Через це я пішов і ніколи не пропускав голосувань. Практично мабуть, з давніх часів, ще з Совєтського Союзу, коли він завалився. Я був на всіх місцях. Тобто, я з патріотичної сім'ї. Що очікувати чи не очікувати? Якщо собі не створюють кумирів, все буде значно легше. Якщо ми українці, чим ми відрізняємося позитивно? Я рахую, це великий позитив. Оце кажуть, що неправильна приказка «моя хата з краю», вона неправильно трансформована, тому що перший ворога зустрічаю. Це правильна трансформація приказки, тобто як вона і звучала. Друга, де 2 українці, там 3 гетьмани. Я вважаю це позитив, тому що ми вибираємо, і на слідуючий день, коли людина отримала посаду, ми вже її не любимо. І це правильна позиція. Ми не шукаємо собі царя. Нас тут царі не приживуться. Я не було. Я не к цьому свідок. Вони тут не приживаються. Земля така, вона якась не пристосована для царів. А повноважень президента надзвичайно мало. В нього є силовий блок, в нього є повноважень достатньо, але буде боротьба за Верховну Раду. І там в Верховній Раді будуть робитися всі речі, які впливають на хороше життя українців. Або на погане життя українців. Через це, друзі, ми щихались комуняк, давайте щихаємося Ригів всі разом. Хочу, щоб всі блогери за це топили. Щихались Ригів, щихалися тих, які, типа ГЕП і ДОП, які, ведуть себе безбожно, і оправдання, оці всякі, що не прийшли, чи оправдання, що був, Пеня і був мир, вони захищали свій бізнес. У нас тимчасово зійшлися інтереси. Давайте їх щихаємося з Верховної Ради, заведемо туди молодих хлопців, патріотичних, з різних таборів, з різними думками, і хай вони там чубляться, хай б'ються, хай роблять, що хочуть, але видають на гора потрібні українцям закони. Оце дуже важливо. Дякую, Вікторе. Я 2 тези буквально. Перше, що, на мою думку, там саме гірше, що ми можемо втратити за це все, це час. Так.
Я думаю, що, як то кажуть, армія не дасть йому скурвитися. Громадянське, Ми з вами не дамо йому скурвитися. громадянське Нас общество дивляться люди. Так. не дасть. І, до речі, ми можемо сьогодні вже в цьому ракурсі ще затронути питання. Сьогодні Вакарчук озвучив свій політичний проєкт. Хто може не знає, партія «Голос». Це, як на мене, дуже, не знаю, як в плані вдалий, тому що це електорат Зеленського, тобто електорат партії «Слуги народу». Не знаю, які там будуть, там бачу із команди Саакашвілі є особистості і такі публічні люди, але я думаю, що цей сьогоднішній інформаційний привід, це позитивно, будуть голоси від Зеленського на іншого там. Частково, пане Василю, частково від Зеленського. Я би не сильно райдужно на це дивився, тому що той шоу-бізнес, і той, але це не значить, що ті люди, які за Зеленського голосували, будуть вони поділені, як на мій погляд. Я за протестний. Оцих 20-25% Зеленського, вони будуть потім розпилюватися на регіони, на оцих всяких ляшків. А оцей протестний електорат, який голосував проти Порошенка, він піде на якісь там умовні ліберали, якісь, націоналісти свої повинні взяти. Там Порошенко зі своїм проєктом повинен. І оця молодь, яка там, мало кому вірить, може вполне реально це взяти. Так, якраз от останні, що ви наголосили про молодь і про думаючих. Але треба знати, хто в команді буде, адже... Немає значення. Зеленський сказав, що команда не має значення. Є етикетка, є лице публічне, далі все робить телевізор і медіа. Нас під Зеленського повилазили на місцевих рівнях риги, і дуже багато, і це і небезпека. Ригів немерено, ото все, що було при Янику, повилазило. І якщо воно пройде в якимсь чином в списки Зеленського, на місцевих рівнях, на місцевих виборах, це буде найгірше, що може бути. А нагадайте, місцеві через рік чи зараз? Ні, місцеві будуть пізніше. Зараз місцеві будуть наступного року, осінню будуть. Весь електорат Зеленського до наступного року вже ого-го. Міла, а що ти скажеш, Міла? Міла з батьківщини, з вотчини Порошенка, з Вінниці. Так, по поводу виборів. Я вважаю, що молодь взагалі частково або й більша половина розчарується до тої пори. І взагалі вони настільки заб'ють, умовно кажучи, на вибори, що вони багато хто і не піде голосувати. Але то, що йде Вакарчук, це добре. Також він все-таки перетягне на цю частину, це добре. Менше зеленоботів попаде до парламенту. І таки я так наблюдаю і трошки побоююсь реванша цих регіоналів, всіх тих, я вже не пам'ятаю, Вітренко, там всі остальних відьом. Але я все-таки вважаю, що наше суспільство змінилося, і ми вже не такі, як були 5 років назад, і те, що започаткований такий рух, як українські блогери, це має величезний вплив, навіть більший, ніж я думала. Зараз, так як я вже спостерігаю за своїми друзями, знайомими, багато хто з мого оточення навіть не знає, чим я зайнялася. Але коли я вже дійду до якогось рівня, коли я буду вважати себе достойним блогером, то я підключую свій. Ми підтримуємо, все буде добре. Дякую. Да, будь ласка. Несторе, ваше слово. Дякую, друзі. Дивіться. Друзі, в нас відкрита площадка, не ображайтеся, Аризона на зв'язку. Я тебе, Вадим, розмістив спеціально під дідусиком. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Я не маю хлопців вишиванку, але те, що є, потрошки. Ще рік, дай Бог, поїду у Львів, то куплю вишиванку нормально. В боя з сигарами. Ти дивися, ти перестань мене тролити цигарою. Його я тобі предлагав сигари.
відповідь. Я не відмовився, ти що, давай. Напиши мені твою адреску, я тобі Не пришлю. писать, куди прокричать. Аризона, главпочтам до востребования. Дивись, Дідусик, ти мене один раз обманув, знаєш? Яким чином? Ти сказав, хто мені перша людина зробить донат, то я з ним буду розмовляти. Я до Ну сих пор вот, Вадим, вот сталося все. Так, давайте повернемося. Чим я маю, Ради- чекай, тут ради особисте, вітати. чим я можу іскупити цю вину? ти робиш свою роботу, продовжай робити роботу, як ти робиш, і все буде Україна. Дякую. Пиши Що на за почту, напиши на стрільба? почту, зв'яжемось, поговоримо в скайпі. Обов'язково. Що за стрільба там ззаді стоїть? Куди вона О, направлена? щоб О. стояв у кожній хаті. Що Я це так таке? розумію, це ізраїльський варіант автомату. То ізраїльський товар також. Я хлопцям в прошлий раз показував мій сейфик в гаражі один. Там багато чого. Я готовий до оборони. Ну, Дідусик каже, побачи, там є в мене ролик і там записано, який там арсенал. Так що в мене достатньо є, але змагатися з американцями складно. складно, там А такий арсенал. Хлопці, я вас відлікаю. Я 2 секунди, в мене просто сейф Покажи. вже відкритий. Я вам покажу швидко. Покажи. О, бачиш, який арсенал, охренеть. Мисливську бачу, є пару, так? Ну, тих Макарових в мене 5 штук. Щоб ми так жили. То я сам зробив, то як Лего в нас. І хто Америку збирається захватити? О, ти дивися, ще навіть цей совєтська стоїть одна. А ти що? Трохлінійка. Да, ті трьохлінійки тут я купляв ще по $75, то ерунда. Брав як дрова, оптом. Да. Причина. Який калібр найкрупніший в твоєму цьому сейфі? А 308. Слабо плаваєш. Давай, 50 BMG, що-небудь. Дивися, в мене була можливість купити лапо, Ну, але воно таке дороге, на чому мені потрібно. Багато. Хороша відповідь. Так я скромно перейшов на 308 калібр. патрон дешевший, я тебе розумію. Добре, друзі. Там він РП, в нього ще є, мабуть, підвальчик, там танки, БМПшки, там і інші гаджети. Як то, чого нема, того нема. Пам'ятаєте в тому анекдоті? Да? В слідуючий раз. Гроші. Так, щоб ми так жили всі. Будете жити. Треба мати терпіння. І волю до перемоги. Добре, все будете мати. Як той москаль, жив хреново, но недовго. Точно. Ну що, Тема у вас дуже цікава, вишиванки. А що це, свято таке? Щось, Сьогодні день вишиванки, друже, йди передівайся. Та я не маю нічого, то от все, що в мене є. нічого, то на перший раз ми пробачаємо. Ні, ну, Як? після Львова, да, після Львова вже буде. Так. Я поїду, я обов'язково собі куплю вишиванку. То заїжджай в славне місто Рівне, бери карасика з собою, Мішаню, і давайте десь на рибалку сюди в нашій країні. Можливо. Міша легкий на підйом, він моментально, ти з ним зізвонися, спишись і хочеш, і беріть колектив. Так. Сергія Мій беріть батько- Івановича, Ватка Рус і вперед. Мій батько їде на Україну, то він їде на 2-3 місяці, віддихає собі там на Україні. Він риболов дуже класний. Грибник, риболов. Пише Олена, з таким арсеналом можна і без вишиванки сидіти. Ну да. От маска спрацювала, а наступний раз має бути. Не знаю, Хе. як ти? Ну так, да. Вадим же жидобандеровець, він же ж теж це. То точно. Добре, давайте тоді. Вже це я так виглядаю, у мене окурок майже покурює. У мене є штук 7 зараз, чекають. Тихо, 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 не треба мене дражнити.
Ладно, хлопці, я не буду вас відлікати зі святом. Білоруси. У мене питання, що за людина в мене сидить, в нього воля написано, а то я пропустив. А то якраз ми слово надавали Нестору. Нестор Воля, український блогер. Так що зараз його слово мало буде. Хочете послухати його? Послухав обов'язково. Нестор, Так. вітаю. Дякую, вітаю вас, шановний. Ей, сірий кот, вітаю тебе також. Анатолій, вітаю, бо Василь не робить свою роботу, працю. Я передаю 3 рази привіт, а він тільки для себе привіт передає, а вам не хоче. Сьогодні з самого першого разу переказував і сказав, раз Вадим, це щоб мене не тролив, так він сьогодні справився. Це 3-й раз був, я не мав можливості перебивати шановне панство. Ми такі цікаві теми, ну як їх? Я все бачив, Вадим, ти знаєш, я ж... Я знаю. Якби якийсь там донат зенькнув, то вже б якось можна було. А так безплатно, сам розумієш. Тільки через PayPal, можуть тільки через PayPal післати. Та хоч голублями, Вадим, Дивись, жінка тримає мене за бейцем зараз, бо я дуже багато трачу. І, знаєш, я трошки маю дивитися за тим. А буде добрі часи, я буду продовжати донати. І дідусь, я вже послав раз на 4, якщо ти... Фукс, Вадим... З якої області жінка, щоб розуміти, хто керує? Жінка молдаванка. Тут Молдаванка. Молдаванка косить під українку. А ні, вона ізраїльтянка. Вона ізраїльтянка 2 роки, коли вона втікла з Радянського Союзу. Так що в неї все нормально. Зрозуміло. В неї немає таких... Є контроль над тобою, це добре. Правильно, то дуже добре. Вона думає, я вже повторюся, вона думає, що в неї штани надягнуті. Але я моргаю добре, маю свої штани на собі, але буде, як я скажу. І так і було. Дивися, в мене в домі ніколи не буде кошки. Була кошка. Ніколи не буде собаки, вже було 2 собаки. Ти не купиш собі мотоцикла. Мотоцикл стоїть. І все потрошку. Треба їй так робити, щоб вона думала, що вона головна. Але коли ти придбав мотоцикла, то в неї мала з'явитись машина. В неї машина краще, ніж моя, не переживай. Ні, я маю на увазі, коли ти купляв собі мотоцикла, то мало бути рівнозначно щось їй. Да вже нема куди ставити ті машини. Бідують, хлопці. Вадим, Джавеліна треба тобі приобрести. Добре, Вадим, слухай, Вадим, дивися, питають, хто тут другий з сигарою? Ти вже відкривай свій канал, чи що, я не знаю. Тут хтось заходить, стає блогером. Щоб бути блогером, треба спочатку стати українцем, щоб бути блогером. Дивися. Круто сказав. Норвежцем. Хлопці, запам'ятаємо це надовго, що Вадим сказав. Щоб стати блогером, треба перше стати... Ну, насправді... Треба бути доброю людиною. Ну, це само собою. Я і так знаю. Але дивися, чому я вернувся до своїх корней? За останній рік, то тільки рік і 3 місяці, коли мені стало то цікаво, і я інтересуюся, я заходжу в чат рулетку для того, щоб спілкуватися на українській мові, для того, щоб... Дивися, вже 30 років не говорив на українській мові. Тільки з батьком, коли по скайпу, і все. Заходжу, спілкуюся. О, я хотів вам сказати щось, хлопці. Знайшов я в чат рулетці, я маю бути. Знайшов я одного такого українця, і воно мені каже, ти не українець. Каже, я українець, я для того заходжу, щоб спілкуватися, розвивати мову. Воно мені показує карандаш. Да? Що це таке? А я знаю. Дякую, дідусі. Воно мені показує карандаш і каже, що це таке? А я торможу, я забув, що таке олівець. Ти не українець, воно мені каже. І поїхало. Ну, мені прийшлося його послати далеко. От таких людей треба, щоб було поменше на Україні. Люди мають мати терпіння. Якщо людина старається розмовляти, хоче спілкуватися, майте до нього терпіння. І поменше таких
людей, які думають, що вони українці, бо вони знають що таке слово олівець. Я сподіваюся, що похорони в нього були пишні. Я тобі дам рекомендацію, чоловіче. Хочеш на таких людей? У мене українська теж, я російськомовний, і спілкуватися українською я став або публічно, десь там в місті, або таке, або в чат-рулетці. В побуті я російськомовний, киянин, я народився в російськомовному середовищі, а ви ж мене знаєте як україномовного блогера. Да? Ви бачите, що я спілкуюсь навіть з росіянами, я спілкуюсь в більшості випадків українською мовою. І, звісно, мені такі грамар-наці українські попадаються, звісно, мені розказують, яка в мене сужик і всяка така хня. Звісно, я там сиджу, в мене там є, знаєте, там, ну, все як треба, там я готуюся, працюю над своєю мовою, але я от рекомендую не звертати на них увагу. А от такий практичний метод є. Ти його, чоловіче, вибачай мене знайомі, ти його спитай, як буде українською мовою горизонт. Небокрай. Небокрай, обрій. 40 вийдь. Там пальців не вистачає. Так, 40 чоловіче, я термінів. тобі скажу, подивись, там 14 синонімів, росіяни взагалі від горизонта в аут виходять, тому що у них вони там не можуть самого простого небокрая. А у нас 14 синонімів. Ну я просто хочу сказати, друзі, ви зараз у спокійній такій, ну, в колі друзів, да? І от це таке дурна людина тебе питає про олівець там або про карандаш, ти її спитай навзаєм, як то кажуть, про горизонт. А перед тим, звісно, вивчи оті 14, мінімум там є 14 синонімів того. А ну скажіть, нам цікаво, чи в нас такі самі слова є? Ну, вибачайте, куме, то для вас домашнє завдання. Ну що ви? Забули вже. Я забув, це в мене метод такий. Це заготовка домашня. На нього. Звісно, я все там більшість пам'ятаю. І край неба, і обрій, і круговід, і кругозір, до речі. Кругозір, вибачайте, це теж горизонт. Небосхил. Це небокрай. Слово горизонт. Слово горизонт. Англійське слово в Ні, любому горизонт – це латинське слово, котре прийшло з німецької мови до російської. Це, ну, от горизонт, це латинське слово. Та крім Там. телевізору горизонт не пам'ятають, мабуть, нічого. Да, крім Я телевізора. пам'ятаю, трон в мене був. Ну, коротше, це от така рекомендація. А ще Дякую. там всі взяли олівці, да? Записуйте, хто такий ватроль. Знаєте, хто такий ватроль? Ти зараз кого послав? От, і ми ж усі блогери, нам треба знати, хто такі ватролі. Записали? Ви вже Ватроль. тролить вату, Фархад. Ні, ватроль це, ну, західноукраїнський термін, наближений до бевзя і йолопа. Ватроль, ну, це палаюча дупа, ну, щось таке, коротше, дубина. А дивіться, як гарно виходить. Вату-троль. Так, ну там Ватроль. воно отак і пишеться, ватроль, або тумани, наприклад. Ну, якщо ругатися з ними, то от коли не знаєш мову, там, точніше, коли знаєш як літературну, да, ти вивчаєш і такі всякі словечки, знаєш, вони так. Ти небезпечний дядько. Якщо ти там вивчиш пару абзаців, ти будеш заставляти Слухай, їх в мене- просто потіти. На моїх стрімах в мене заставка, щоб оцих спортсменів ви не бачите. Да? В мене там заставка з українських прислів'їв. Ну і мої глядачі, котрі приходять, я їм ці прислів'я, і вони, ну, в слайд-шоу в такому режимі одне за одним іде, іноді так в тему, так. Ну, коротше, переходимо на українську. Ви ж знаєте, чому сьогодні День вишиванки? Всі ж знають, вже обговорили це. Ну, Да, Чому А що саме це за сьогодні? китайська вишиванка? Тоді вона- Чернівчанка, Чернівців студентка так, започаткована. з Державного університету імені Федьковича. Так, я пам'ятаю. Так. Здається, це був 2005 чи 6 все-таки. Шостий рік. 6? Так. Мало хто знає, і сьогодні в чат-рулетці багато українських ватників казали, я стою проти системи, я не ношу піонерські там, ну, хрень всяку вони мовили, там, що кажуть. А Нестор, чого за вишиванку китайською вдяг?
Слухайте, ну щоб від вас відрізнятися, я ж блогер, Ага. я ж повинен якось там. От у дідусика там медалі, в мене китайська вишиванка. Ну, він нагадує москалям про те, що скоро буде кордон по річці Дон. Там Китай. О, молодець, молодець. Я кажу, що між мною і рідною Китайщиною тільки один кордон. Ну, І ми цього пізно... між нами ще буде Кавказ вільний. Тут, ну, ми всі це Та отак. ми його кругами там обійдемо. Так, там. так. Бо щоб кавказці не образились. Ну, не ті, котрі люблять там Ну, цього. справді, звісно, ми розуміємо, тому що войнахи то наші друзі, це зрозуміло вже стало нам усім, коли ми стали спілкувати. От я закінчу, друзі, якщо я вже почав говорити, я закінчу стосовно президентства, сьогоднішніх Так. подій. Хочу вам нагадати, в 90-х роках де було українство, в якому регіоні було українство? Аж ширше, Нестор, ширше питання Що ти покладіть. маєш на увазі? Я скажу, в 90-х У нас роках було українство в 90-ті. українство – це Західна Україна, це Львів. От там Галичина. було українство, котре бурлило, котре... Я з Рівного, у нас було українство, воно ніде не зникало. Слухай, ну, дай мені. Я тебе відношу до нецентральної України. Не центрально. І мої корені з Волині частково, так що у нас... О, ти волиняк. Так, я волиняка, і в мене там історія, я свій родовід знаю до 1698 року, це мені дуже допомогло у дружбі з євреями. А я з 1730-го. Добре, розказуй далі. Коротше, українство бурлило, кипіло в західній частині України. Ну, Волинські, Рівненські, Львівські, оці землі. 2004, помаранчева революція і трохи пізніше, українство бурлило Центральна Україна, Київщина. Я дуже радий, що сьогодні, особисто для мене, взірець українства, котрий я спостерігаю, це Харків, друзі. От ми сьогодні спостерігаємо за харків'яни, хто нас бачить, вам велика повага. Одеса, Харків. Так, це вже, розумієте, це вже трошки, це вже майже від Сяну до Дону, друзі. Вже до Дону українство дійшло. Звісно, воно, справжнє українство, дуже таке різне, там, да, там, націоналісти, чи там демократи, республіканці, ну так, різні люди. Але українство є, воно кипить, воно бурлить, і сьогодні воно бурлить в Харкові. Я кожен день, мене оце там, інаугурація, там всяке таке, мене це нічого не чіпає, я кожен день читаю ті новини з Харкова, як люди борються за намет свій, як вони виходять сьогодні. В Слав'янську була хода з вишиванками. Я вам скажу, в мене, я коли оце бачу, в мене аж там, я дуже такий емоційний, знаєте, там, стосовно України, воно в мене все там аж отак підіймається. Я дуже радий, що воно є зараз на самому тому місці, де і потрібно бути. Ми вже тут в Києві нікуди не дінешся, прийде час, знову ж таки достанемо там, що треба достати, потім дідусик, потім ви підтягнетесь, ну така вже доля киян, що треба шини доставати чи щось таке там. Давайте поставимо лайк всі. Блогери пропоную поставити лайк східним і південним областям України. Так, друзі, Харків. Підтримку. Ви молодці. Я хотів набрати боріться, Олександра говорите. Безпалого в Харків. Мабуть, пізно, не піднімає. Він просто дуже заклопотаний, в нього багато справ, тому йому нелегко дуже. Тому можливо Харків і нас не... бачить, Артем Ігумен, привіт, Так. привіт. Нас дивляться. Так. От Він... увага Я сьогодні. ставлю два слова, якщо можна. Давай. Да, я все хотів сказати. Слава Україні, слава нації. Героям слава, смерть ворогам. А потім Два таки слова було. хотів сказати. Я І думаю, Україна понад усе. То точно. Скажи. Василь, я тобі вже розказував, що коли я був в Канаді не так давно, то було дуже приємно бачити молодих людей, одягнутих в вишиванках. На автобусній остановці, в магазинах. От зразу було видно. Було дуже приємно мені бачити людей в вишиванках. Вадим, і напевно точно знав ти, що то не москалі, правда? Ну, то точно. Там, я чув українську мову також. Так. Що прямо так на вулиці йдеш і стоять люди в вишиванках? В будній день? То, що я бачив, молоді люди на автобусній Біля зупинці. церкви чи ні? Я біля церкви не ходжу, я єврей, але бачу люди на установці.
От. Ну, і тому, А то що я хотів сказати, що було дуже приємно так бачити люди в вишиванках. Тоді Ваде- я вже захотів купити собі вишиванку, але не мав багато часу там в Канаді шукати ті магазини. А куплю один день, куплю собі пару вишиванок. Давай ми зробимо, друже, так. Від мене прапор, а від тебе вишиванка, щоб наступний раз був у вишиванці українській. Добре? Добре. Всі адекватні люди мають мати вишиванку, незалежно від віросповідання і до якого народу вони відносяться. Всі народи класні, якщо це не москалі, бо це не народ. А я Так, не брат. вважаю, що вишиванка то релігіозна якась Ні, тема. Ні. не релігійна. Це автентична наша сама велика захистова одежа, яка нас постійно захищає, і ми до неї навіть іноді про неї не думаємо, бо ж ми коли по святах в основному її одягаємо, а вона працює цілодобово. Дякую. От ми й домовилися, бачиш, уже хоч цей, Хоч щось. хоч щось. Давайте Центр українізації зараз зміщається плавно в Брест. Так, Анатолій Іванович? Як ще раз повтори, бо заперло. Ну ладно, це таке. Ні, скажи ще раз. Що за сміх? Ну, Ні, тихо. тільки що говорили хлопці, що Нетр говорив західна, центральна і на схід. А я кажу, що на північ, ну, туди, Ну там Західна Білорусь, тут, я ж бачу такі мови, кажу, такі самі українські мови. Тільки старожитна, виходить, вам до Рівного Волинська. скільки, Анатолій Іванович, вам скільки до Рівного? А тут До Рівного, ми ж межуємо. так, від мене, ні, більш. Від Рівного, так, я зараз скажу, від мене 180 кілометрів на прыжки буде до Луцьку, і там 70 мусить, от дивіться скільки, А що 250 тобі кілометрів. через Луцьк? Ти такой, я там знаю стежку. А, ну може так. Ну, я ще західній на много, чим Луцьк. Получається, на північний захід я живу. Наші От мене, як ви українці відаєте всі Шацькі озера, відаєте всі, де вас. Так. От мене до Шацьких озер на прыжки, отак, якщо просто прочитати, 30 кілометрів до Шацьких озер. О. Давай влітку зберемося, поїдемо. Нема там, проблем. О, мене близько, я там зараз гукну, човника, мотора, удочки. Ну, просто. гукну, то таке чути будуть. Я там везде, на Полимець, знайдемо. скільки там озер, там, Шацькі озера, Світязьке, Полимець, Друзі, влітку ви всі Аргонія. будете в Києві. Лісова Ви всі пісня, Липо будете є. в Києві. а? Озер там мусить Влітку штук ви 5 всі тільки будете в купи. Києві. Всі купи. І ще в наші тут така. А Нестор, ти озера. щось знаєш? Якась сходка намічається ще, чи так? Та ну що ж дивишся, тут яке ж іде розвиток подій, що звісно, перевибори, в липні перевибори, то ми всі будемо тут, в Києві. Ти тобто Ходити. строкові вибори не виключаєш, так? Так. Вибори важливі події. Ми можемо домовитися і десь зібратися в Києві, якщо є бажання. Зробимо, ну може не таку здорову сходку, а може підключаться інші блогери. І ми, а що, один раз чи що, тому що там хтось сказав із тих, котрих ми можемо зібратися і підтягнути колектив і десь посидіти, каву випити в Києві. З мене Знаєш, кава, ви знаєте. Чи у Львові, чи в Києві, чи в Віктор, Рівному. знаєш, як в цьому анекдоті, що питають чувака, а у вас є бідні родственники? Каже, поняття я не маю. А багаті, а вони про мене поняття не мають. Так що, якщо налаштовуватись до тих 100-тисячників, які вже там зверху, то нам лучше отак тихенько, не тихенько зібратися, організуватися буде набагато легше. Ми легше на підйом. Може так, я зазвичай легкий на підйом, але мені комфортно своїми, у мене ж націоналісти в основному, і мені комфортно, є Ми ж ніша. всі націоналісти, ти ж розумієш, що Ну, тут так, ну, нас спільні, нас же ж дивляться, якщо подивитися по модераторам, то у нас вони переважно спільні всі. ну, в тебе Міша Карасик тільки, всі остальних ти не допускаєш. Ну, мислі не допускаю. Ну, не знаю, Модератори А як- дають пропозицію, модератори дають пропозицію, я одобрюю без питань. без питань. А як ще Міша Карасіка побачити хоч раз? А Міша казав, через час буде вдома, вже час пройшов. Міша Карасик. Може вийшов би так само Особливий, побачити. він же написав, що він особливий. Міша, ти вже приїхав чи ні? Так. Друзі, давайте Мілі дамо слово. Вона заскучала, Давай. слухає нас. Або відпустимо, або дамо слово Міла. Давай. Ні, Міла, Куди вмикай. відпустимо?
ніхто нікого не відпускає. Ви що? Умикайте першу передачу і давайте слово своє, будь ласка. Ну, повертаючись до теми стрімів, Віктор задав мені питання, то я поки підготовлюю технічно, так як моя перша спроба провалилася, але ну, я там маю деякі технічні. Давай їх про хороше. Знаєш, те, що провалилось, хай собі провалюється. Ми ж рухаємося вперед. Ну, це таке, ви ж бачите, що все, блогер має вміти все. Я навчаюся там в різних програмах, щоб вміти монтувати відео, і деякі блогери мені допомагали, дякую, понастраювали мені ці різні програми для... Ну, Василь допомагав, Микола з Америки. Так, ну не знаю, про що ще розповісти. Питайте. Міла, тут зараз блогери виходять на новий рівень, все монтують прямо в ефірі. Фархат нічого не ріже. Він почав і в нього ролик закінчиться цим. Так що отут треба теж вчитися. Я так само не монтую. Я не дійшов до мені не вистачає часу. Але в мене дуже багато матеріалу. Ну, перепрошую, ну, взагалі в мене такий метод, що я перебираю на себе. Ви мене зупиняйте вчасно. Я не монтую, але це не є недолік. Це швидше, коли без купюр викладаєш, так цікавіше. Навіть якщо і помилки якісь трабли, то нічого. Ну, я надто самокритична, тому я маю над чим працювати. Так, Міша пише, що йому ще 30 хвилин треба. Каже, Міла, він не Микола, він Ніколай. От так. То він російською Ніколай, а українською він Микола. Да, я вийшов на формат стрімів. Це мені цікаво, коли я роблю онлайн-стріми з місця подій. Я маю таку можливість, не дуже прив'язаний до роботи. Я виїжджаю на якісь події активні. Ну, скажу вам чесно, це і так і гарячо трошки, і цікаво. Нестор, я тобі більше скажу, це ти як наш спецкор. Ти не Так, просто... так. Ми дуже любимо твої стріми. Я бачив, ви ж бачили стрім Полтава, зайшов там під суд Верховний. Чуть не набили хлопці. Так що тут стріми справа така. Треба... Полтава. Я Полтава скажу, тільки на я чому. зараз переб'ю, я вибачаюсь, був 9 травня от на пам'ятнику Слави, коли оця хода зомбаків зійшла, котрі там з портретом Жукова, вони мене навкруги стали, і оце з цим колоколом стояли там, співали там Ісусі Христосі, всяку фігню таку співали, потім вони співали радянські пісні, там «Вставай, страна огромная, вставай на смертний бой». І от вони співали, і коли вони доспівали до кінця, я посередині, я навкруги, вони мене стоять. Наші хлопці-націоналісти там трошки справа, я не стримався, звісно, і я так «Слава Україні!» Аж голос зірвав там. Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Оце ні, я славив Україну, славив націю, про москаляку там не вспомінав. Я от 3-4 таких лозунги, і там, звісно, ці, як вони, як, знаєте, як сатани, коли їх там святою водою окропиш, вони ж там зашипіли, закипіли. Оце саме класний був діалог в моєму житті, чесно вам скажу. Такий. І стрьомний, стрім був стрьомний, да, Нестор? Тут просять Сірому коту дати слово, Сірий кот. Ну, стрім я якось, звісно, адреналин пише, коли оці хто каже? наджони там бігають. Нічого, спи, нічого. Звісно, це все адреналіново, чесно скажу, коли ти... Я ж заходжу в саму купу, наприклад, під тим КСУ, коли позавчора була акція, і там Полтава, я ж серед наджон ходив, от прямо там серед них. Це, звісно, трошки так, адреналіново, да, є такі нюанси. Ну, зато цікаво. Звичайно. І, до речі, дуже відповідально, от коли ви почали казати, що не монтуєте, Вікторе, коли ви казали, то це ж висока ступінь професіоналізму. Ви відпрацьовуєте, що у вас фактично ляпів немає, і ймовірних, про що, наприклад, коли Міла каже, про що думаю я. Тому, коли ми вчимося, і, Міла, наступить такий момент, коли ви будете вживу все вести, і ви за собою не будете помічати. А якщо щось і помітите, то вона вам такою дрібничкою видасться. Так що, повірте, це в часі. Правда, хлопці?
Головне почати. Я ще одне хочу, друзі, і мені треба бігти, хотів сказати ще одну річ. Як ви зараз спілкуєтесь з російськими блогерами чи ні? А що, є російські блогери? Ну, ті, хто вважають себе блогерами. Так. Я що хочу сказати, я пропоную повний ігнор цих людей, тому що я там, як внедрився там в Discord їх канальчик і там слухаю, що вони там кажуть. Там, партизан. Да, так потрошку. Вспоминаю свой русский, чего там язык, как это все разговаривать, понимаете, так, попроще, чтобы быть, как из Москвы. Так от, я вам скажу, вони дуже зараз переживають, що більшість українських блогерів їх ігнорять. І от це дуже правильно, це дуже класно, пропоную так і робити. А якщо не ігнорити, моя особиста... Я розказую, куди вони мають йти. Ну, звісно, треба. Українською мовою бажано. От це моя така пропозиція. Один момент, я скажу. Недавно попадав на цього блогера, хитрий кот такий є, вусатий таракан на цей, Хохвастан попав. І вони ж теж запанікували, бо перед виборами практично туди ж там не сильно ходили це. І вони ж там вже під VPN-ами, під тим всім. А вчора мені попало відео, за 19 січня партизан організовував сходку ФБР. От я про нього кажу, так. Це жесть, це як якісь кримінальні авторитети в ізгнанні. Як вони там, і такі дядьки вже такі, підстаркуваті. Ну це сміхота. Отак відкрито в вишиванках, чи в якихось там в русських кашкетах з квіткою, я їх не представляю. Тому ігнор це або туди до них офіс посилати, тільки дроні бабушки і все. Друзі, дякую. Був радий вас всіх бачити, мені треба йти. Слава Україні! Героям слава! Ми ще трошки побудемо в ефірі. Путін це таки фуйло. Фуйло це 100%. Давайте, друзі, пока. Нам легко з ними спілкуватися, бо за нами правда, і вони це розуміють. Їм немає аргументації, в них тільки може бути якась реакція, відповідно, як вони реагують. А так, вони ж розуміють, що позиція їхня не витримує ніякої критики. Через це українським блогерам всім легко спілкуватися з усіма москалями. Друзі, хто дивиться стрім на Інтервата, там є номер телефону. Коли у вас ще буде можливість привітатися з дідусиком Цигоном, з Вадимом Фуксом з Аризони, наберіть WhatsApp, Viber, поздороваємося вже, без вишиванки можна. Вже можна. Після 22-ї години можна без вишиванки, так, Василь? Знімати? Ні, топлес дівчатам. Так, що в нас там? Час 55 ми в ефірі. Сірий кот, ти там скажи там щось. Что сказать? Что чат пишет твой? Что белорусы пишут? Тут пишут и до темы Полесья, Полесской Народной Республики уже дошли. Там хтось написал, ведаете вы, что у 90-е годы там у Полессі спробували заробити Фінську Народну Республіку. Добрий вечір. Вітаємо всіх. Вітаємо вас. 972 це Ізраїль, шалом. Героям слава. Я як завжди на роботі во время стріму. Ну, понятно, комусь треба ж працювати в тому Ізраїлі. Чи де, в Ізраїлі? Ну так, в Ізраїлі, да. Це Князів, да? А у меня начальство, как только смотрит, когда телефон дивлюсь, когда написать хочешь, они так культурно смотрят на меня. Так підсади їх на Фархада. Немножко так. Да. Всем привет. Привет. Всем хорошего настроения сегодня. Хорошего настрою. Дякую. Не погано українська мова, але я учу. Потихонечку. Просто. מאיפה אתה בארץ? איפה אתה גר? Когда поеду в Украину, уже буду знать ее, как говорится, полностью, грамматику и все остальное. Це ж ваша дружина в Кам'янці-Подільському, правильно? Я вас подавать погано чую. Ваша дружина в Кам'янці-Подільському зараз живе там якось, так? Да. Да, у меня дружина в Кам'янце живет. Я вот собираюсь ехать. Я еду домой. Не в гости, я еду домой. Украина — это мой дом, еду домой.
Добре, добре, нам потрібно. Израиль тоже мой дом, но Ну там. я да. хочу, мне все-таки тянет туда. Что? Добре, добре, ми зрозуміли. Дякую, дякую вам. О, Дякую вам. Вас немножко плоховато слышно, но буває, буває, да. хорошо, по Украине. Героям слава. Героям слава! Будьте здорові! Успіху вам Вітаємо всілякого! Руслан Чарто, наш воєнах з Грозного. Руслане, друзі, дякую зі святом, тебе теж. Це хто може знає, наш друг воєнах Так, так. з Грозного. Ну, от так. Не Грозного, а місто Джохар. Так, так, дякую за. І коли спілкуватися з москалями і називати це місто не Грозне, а Джохар, і вони теж подплавлюються трошки. Республіка Ічкерія. Так, так. Послухайте, давайте така цікава новина. От мені цікавить на самій справі. Щось тут 75% українців хочуть прямих переговорів Зеленського з Росією. Я це чув сьогодні. Я це чув 3/4 сьогодні. українців вважають, що президент України повинен бути на прямі переговори з Росією для, мол, достижения мира на Донбассе. В том свидетельствует результаты совместного соцопроса Центра социальный мониторинг Украинского института социальных исследований имени Еременко. 75% считают, что президент України ради мира на Востокі повинен йти на діалог. Я теж піду на діалог, тільки я візьму свій 338 по Магнум і ми будемо розмовляти. Так, так. Дозвольте, друзі, я скажу. Я сьогодні їхав з роботи і чув цю новину по радіоприймачу в автомобілі. Значить, я так думаю, що це качка, яку спеціально нам вносять в вуха, щоб ми це все хавали. Які прямі перемовини з Путіним? І кому? Зеленському, який досвіду немає. Я розумію, якщо б нагально визвело питання перемовин, то обов'язково мають бути залучені перемовники і в тому числі Сполучені Штати Америки. І ніяких прямих перемовин. Вони там його обкладуть з усіх боків. У нього ж, по-перше, ніякого досвіду. Він це все прекрасно розуміє. Тут треба, ми ж розуміємо, що це вливають в уші. Так що це така новина, вона не є важливою. Важливою є, чи ми готові в разі потреби всією Україною стати під мобілізацію, піти дати їм транди і порвати сорочку. От про це треба говорити. Треба готуватися, треба збори, треба нам готуватися до масштабної війни, бо вона може прийти. Так от про це ми повинні й говорити, що не убаюкують нас, що, можливо, будуть якісь там образно прямі перемовини, наступить мир. Перемовини зі зброєю в руках, вони можливі. Так що треба готуватися. Правильно. Оцей меседж, пане Вікторе, що ви задали саме, кінцівка хай така буде, у плані тому, що ми маємо розуміти, при яких умовах і що може відбутися. Дякую. Кот, розкажи, докажи, що про Полесську Народну Республіку. Так само читається чат. Ось тут чоловік один пише про Полесскую Республику. Там. У мене є відео на гэтую тему. Хто яшчэ не бачыў, яно выйшло у прошлым годзе, у маі прошлого года, там выпуск о Полесской Народной Республике, аб тым, хто гэта рабіў, навошта гэта рабіў. Калі так, увогуле, то гэта была аперацыя ФСБ. Я читав про це. Такая ж, як і Придністров'я, і ось гэтая ЛДНР. Справа была ў тым, што Беларусь могла выйсці за расійскага уплыву. І таму, каб яна засталася, гэта быў такі запасны варыянт. Калі Лукашенко там ці які прэзідэнт, яны не ведалі, хто стане прэзідэнтам, калі ён пойдзе на захад, то яны зробяць такія вось перашкоды, як там сялякія рэспублікі народныя, вось і іншае такое. Разрушыць краіну. І быў такі чалавек, Нікалай Шеліховіч, які нават спрабаваў балатавацца ў прэзідэнты ў 94 годзе. Яго не зарэгістравалі, таму што ён не набраў подпісаў столькі, а можа ён і не жадаў
удзельнічаць у самой прэзідэнцкай гонкі, толькі піяр, які там на гэтым атрымаць. Типа вось я кандыдат там такое, а потым хопа і зняўся. Ён спрабаваў аб'явіць Палессе незалежным рэгіёнам ад Беларусі, сваю рэспубліку. Агітаваў там местных дэпутатаў, каб яны яго падтрымалі, і там ім абяцаў розныя вось там і грошы, і тое, што яны там будуць займаць пасады якіясьці там вялізныя ў яго правительстве, у кіраўніцтве яго. І што скончылася ўсё тым, што Лукашенко аказаўся прорасійскім, ён пайшоў на ўсход, і тут же гэтая ўся рэспубліка рассасалася. Шаляговіч гэты з'ехаў у Калінінград, дзе ён зараз і знаходзіцца. Ён яшчэ жыў да сягоння. Вось, больш нечага казаць. Лукашенко у першую чаргу сабе прыпісаў заслугу, што ён там прыехаў у Палессе, там пакасіў з мужикамі, выпіў самагону на курыным памёце, там ці шосьці яшчэ. І яны убачылі, што ён іх сельскі хлопец, і сказалі: не, мы там не будзем ніякіх народных рэспублік рабіць. І ўсё. Типа ён усіх перамог. Ось так. Пишуть в чаті Віктор Дідуська, що білоруська мова дуже гарна, і чому ви, білоруси, її так, цураються, слово трохи не підходить, Произошла русифікація, то попросту русифікація. В вас в Україні вона в меншій степені була, а в нас вельми велика русифікація. І не тільки. Треть насельніцтва загинула у гэтай другой сусветнай вайне, а понаехали там з усяго Союзу, не белорусы. Тому вось што є, то є. Што ёсць, то є. Разбодяжили, как говорится. Да, разбодяжили. А белорусы ссылали у Сибирь. Скорее, чим гумном, набодяжили. Інтелігенцію знищили сталіністи. І плюс постійне знецінення білоруської мови, перевести її десь на 10-15 план, що вони фактично робили і в нас в Україні. Але у нас єдиний запобіжник був, це все-таки Карпати, Західна Україна, скажімо так, це заповідник української мови і духовності. Наскільки я собі можу це дозволити, так сказати. Тому... в нас ще велика діаспора за кордоном, через те вона так само завжди підтримувала українців і підтримує зараз. Звичайно, так, звичайно. А Білорусь все-таки вона менша, крихітніша. І дійсно, коли загинула дуже велика кількість людей, хоча у нас теж, скільки у нас, кожен п'ятий загинув під час війни. Звичайно, у вас кожен третій, це дуже багато. Прикро, але саме, що ми повинні розуміти, нам треба робити зараз правильні висновки і розуміти, що ми робимо далі. Навіть на тому багажі, який він є зараз, він іншим не буде, але ми його можемо збільшити, покращити, поліпшити. Тому один із чинників, чому я, це ж в цьому році трапилося, з подачі, звичайно, пана Анатолія Сайгона, сів і почав щось говорити. А що говорити? Говорити з людьми. Бо бачу, що в нас може коїтися не ті справи, про що я все життя мріяв. А все життя я мріяв і жив з цією вишиванкою. Тому що українська мова завжди була нерозривною, і думки в тому числі. І тільки українська держава, незалежно ні від кого, може зберегти все те, що на протязі тисячоліть і століть наші предки, пращури витворили. Тому так. У нас справжня незалежність почалася з 2014 року. Згоден. До того часу люба незалежність, яка сходить десь зверху, і вона не окроплена кров'ю і потом, вона ніким не ціниться, не цінується. І це все пройшли всі народи світу. Я би хотів, щоб якось легше це сталося в Білорусі, але все одно вони мусять пройти через складні етапи. Може бути те саме збройний напад москалів на Білорусь. Вони зможуть, пробували вбити вашого того батьку, щоб повісити там якось більш такого, з ким можна домовитися. ФСБ у вас працює на повну катушку. Ми знаємо, що українців відправляли в Росію, ФСБ у вас працює. Всі етапи боротьби
вам прийдеться пройти, і ми їх проходимо, і це стосується всіх народів світу. На жаль, отака, навіть роди в жінки проходять з кров'ю і з криками. І цим цінуються діти. Да, вас безповоротно вже той вас вернулося, але я б не сказав, що вас так занадто все добре пройшло. Як не як, а дивіться, 73% Зеленського все-таки вибрали. Вони ж забули, мусить, що у вас та кров була. Вже занадто вас, українців, забули. І вона хутко забувається. Я би так ще сказав. Ну, що так само вони не переробилися. То ті, що були у вас на фронті, там всі ті люди, Західня Україна, так за Україну. А тут, так дивіться, що робиться, то є Запоріжжя, Дніпропетровськ, бивший. Тут Скільки один там... такий великий плюс, жирний, що ми зараз от пройшли одну виборчу кампанію, іншу. В нас немає слова ні комунізм, ні там соціалізм. Ми вже цей прошарок відкинули назавжди. У нас зараз є оця мутня якась, но оце все червона тема, її вже немає і на горизонті, казав Нестор, її вже не буде. А у вас ще це ще дуже... Але ще кажу, Ніго, говорив з Одеси, з Херсону, з Стамтиль. Ну просто вата на ватне. Як будто я говорю з яким-небудь російцем, знаєте. І скільки в мене ролик, я навіть не пускав, щоб не сердитися. І повно, вони просто чекають, коли пройде Росія туди. Все, прямим текстом. Я хочу пояснити, вони дійсно чекають. А є активні люди, які добровольцями пішли на фронт, вони не чекали. Вони робили. Волонтери наші. Ніхто не чекає і до зараз, вони роблять. Це активні люди, а всі остальні, ті, які чекають, вони підуть паровозом. Вони не здатні на якісь дії. Вони будуть чекати і там хвалити свого хуйла, чергового там уявного. Так. На них не треба звертати увагу. Треба робити роботу, знаєш, як кажуть, роби, що робиш, і будь, що буде. Робити своє, Вікторе. Так що завжди 5% активних людей в переважній більшості країн робили історію країни, і роблять, і продовжують робити. І так і буде. А то все прицепні вагони. Да. А чи вдасться вам їх відчепити, чи-небудь заповнити пользою деякі? О що? Тому що холера і відає. Позитив є, люди міняються, і ми про це говорили, я це підтверджую. І Одеса, і Харків. Я їжджу в Одесу, відпочиваю щороку практично нормально, вони відстояли себе. Тобто в скрутну хвилину включають розум. Щоб зараз тако на який рік, 2-3 вас той учіпний вагон не став, де в тупік, і не було б того тупіку, і чесно іде, а толку ніякого нема. О що? Я про то я так казав. Ми вміємо боротися, ми навчились, і легкі на підйом. Це важливо. Ну і в нас, не знаю, може почав, може не повністю не згинув середній клас, який являвся рушійною силою і в Майдані. Київ, середній клас, який під час цієї девальвації, звісно, дуже... Це незалежні люди. Середній клас це незалежні. Поїду, побачу власними очима, все потім покажу. Ми в цьому сумніваємося. Поїду, покажу, побачу, Херсон буду, в Дніпрі буду скрізь. По всій Україні, ти лівобережний трохи, кстати, в Харків все-таки заскочу. Раз ви кажете, ой, Ігумена хотіли підключити, може обов'язково з тим хлопцем зустрінуся. Я з ним говорив, 4 років, молодий хлопець, але молодець. Тому що мені подобається. Як він там є, привіт, Ігумену передав. Він з Харкова, він читає. Ну, якщо, то його зараз підключити не кепсько було б. Хай би він послухав. Така... Друзі, ми вже 2 години 10 хвилин в ефірі, будемо трохи закруглятися. Гарний стрім, гарна компанія, як на мене. Можливо, традицію цю будемо продовжити, посиденьки розвиваються. Можна потихеньку по заключному... Ще в мене таке буде предложення, як то кажуть, справа. Давайте на посиденьку запрошувати цілий час зараз українців, яких ми все обіцяли. Діда Олеся попробуємо, Сергія Івановича запросимо. Хай підуть сюди до нас, теж підходять. Всі наші блогери. Підтримую. Знаєте анекдот про бідного родственника і про багатого родственника? Ні, ну що, там, думаєте, вони не подійдуть? Ні, Сергій Іванович адекватний. Сергій Іванович, да. Ось, я не кажу там про Полтаву. пам'ятаєте, що було у Києві тоді на зустрічі? Як Сергій Іванович себе там поводив?
Не так, як Полтава, і не так, як навіть... Давайте не будемо обсуждати український блог, я вас прошу. Кожен... Запрошуйте, Антон Іванович, вас Ми єдиного... маємо кожен свою думку. Я об але тим, що треба- це наш чоловік. Наш. Міла щось хотіла, друзі. Да, Щось да. Міла хотіла сказати. Давайте даємо їй слово. Відпустіть мене. Майже так. Я просто дуже вдячна за запрошення і мені приємно знаходитись в компанії таких глиб нашого блогерства. І дякую вам, що прийняли мене в свої ряди, але мушу бігти. Вареники робити. Ну, Дякуємо вам, що завітали. Ще ми Треба- не були. треба Живчики, завидувати. живчики, тільки ще живчики. Ще нам мусово рости і рости. Так, добре, дякую. Міла, плюс один шанувальник в особі Віктора вже є в тебе, так що Я вдячна. Я підтягну і Я остальних. підписана. Міла, будь ласка, ще раз назву каналу. Люди дивляться для історії. Міла він. Все, друзі. Всі йдемо, підписуються на Мілу, мені самому цікаво. Ну, навряд чи вам сподобається, бо я порохоблок. Ми вас переконаємо не займатися такими речами. Міла, в таких А випадках, може й не варто переконувати, і порохоботи треба. Знаєш, як кажуть, всякі є і всякі треба. Дякую. Мілочка, дякую за участь. Це дуже файна вишиванка. Дякую. Підключайся, ти завжди знаєш, ця площадка відкрита для тебе і для всіх людей доброї волі. Дякую. І да, давай, Так, будь так, здорова. так. І ми ще зараз буквально декілька тез і будемо теж завершувати. До побачення. Все, Вадим, тобі теж Я заявку. Тебе ще ж, треба хазяйство порати до вечора. Свині Щоб не не годовані, так? Зараз в А я- Вадима ще тільки половина дня пройшла, що там сонечко світить, теплинь мусить. В мене 12 година 23 хвилини. О, то ще працюємо, друже. Ти ж... Я сьогодні втік з роботи трошки раніше. Мені треба до лікаря йти, так я кажу, хватить робити з мене півдня, хватить і додому. Я зрозумів. А в В мене котрій с- робота почалася? Вадим, в В мене- котрій годині? А я в 6 ранку починаю, в 2:30 закінчую, Зрозуміло. півгодини і все. А я сьогодні в 10 годині закінчив, все, піду додому. А ну вийди на Коли- подвір'я, Вадим, візьми з телефоном, поки ми будемо прощатися, вийди на подвір'я, покажи це, як там сусіди твої живуть. Давай, ми поки зараз тут ще поки це. Вже сейв показав. Бідняків хоче показати. Ну, то ніщі Бідують. Люди просто бідують. Надіра, вже в мене є ролик, ми показував він. 2 ролики є. Скрізь їхав, по дорозі ходив. В Лас-Вегасі був, показував цілий ролик. А де ж вишки з кулеметами? Я не Живемо. понімаю. То там, от є басейн, можна помитися. Помитися. Ванна теж є. Щось. Тучі Покажи, вісять. покажи два раби. Де вони? А он один накритий спить, мексиканець. Ні, Там мають нема. 2 москалі. Має бути 2 москалі однозначно. Так вони ж не працюють, з них раби неякісні. На бік треба повернути. Це правда. Я би брав рабинями, то правда. Із Живемо аудіо. скромненько. На бік Скромний. треба. Вадим, поверни телефона, поверни Вадим, ліпше телефон. На бік стоїть. Отак? Ні. Ні, поверни ще Ні, раз. так, добре. Це вже ж було О, видно. так, щось не так. Щось там збилось, мусить. Пальцем Так, надо. так. О, було. добре, Хай добре, так нехай буде. буде так. Хай буде так, щось Ну, збилось. живемо скромненько так. А що то ви парканів собі набудували? Паркани, то забори чи що? Ну, Чому ні? Щоб москалі не лізли, то в нас лазить. Де кулеметна вишка? на Вентилятор. даху. Кулемет схований. Правильно. А, кажуть, в другий Зараз- бік поверни телефон. Вадим, в другий бік, не в ту сторону на 90, іншу. Що ви крутите тим телефоном? Стоп, вже Отак, голова добре. закрутилась, Вадим, назад вертай. Щось він там кнопочку мусить ходив, де зачепив, і відключилось автоматично. Обережно там розтяжка, бачу. Не наступи на Розтяжок.
Розтяжок нема, в нас тихо, в нас москалі не ходять. Але де Джавеліна сховав? Вадим, де Джавеліна сховав? Джавелін, кажу, на даху, рядом з кулеметом. От каже, от чого нема, того нема. Куди ти пішов? Ну так в дім зайду, покажу вже. Ти хочеш зараз тут від слини вдавилися, чи що? Чуєш, друже, хто то все прибирає, скажи мені? А домроботниця. А що ти думав, моя жінка буде прибирати? Та жінка борщ навіть не варить, Я ж Вадима. не знаю, може сусідка Я варю приходить, борщ я ж не дуже знаю. класний. Борщ варити – це моя робота. По-чоловічому. Ну, чудове, чудове. Все, Вадим, закінчив вже. Бо... Завтра йду закладати фундамент. Не дражни українців, бо зараз Це всі нормально. поїдуть туди табуном. Приїжджаєш? Це показували, Юра Карпенко, показував, ми вже дивилися, оружейку, дідусик зачот зробив. Ясно. Так. Ну що, друзі? Будемо розбігатися так. Будемо дякувати друг другу за сьогоднішню зустріч. Приємно було Віктора послухати, скажімо, в живому ефірі для нас, тому що Без це... матюків. Без матюків. Да. Ну, яке товариство, Українська мова, які ж тут матюки? звичайно, яке товариство, таке спілкування. От ще один сейф для тебе показую. Ще сейф. Ще один сейф. Дивись, Так, скільки так. магазинів там. Ой-ой-ой. Все заряджене патронами. Свободно лежить собі. Каже, як той анекдот є, каже, стільки відклав на чорний день, що не можу дочекатися. Так. Повно всякого. Отім тупим ножом пиляєш москаля, так? Чому ножом? Пару ножів в мене є. Ні, я для бачу москалів. совєтський штик-нож, чи то мені так здалось. Це не Фук, а Рембо якийсь. Ну. Там пилка добра, пилять москаля, там пилка добра ззаду. Да, то в нас таке гівно дешеве, вибачаю за вираження. На кілограм. То точно. Отак і повинно бути. Я теж за те, щоб в кожній хаті була зброя. Все. І буде порядок. Самі одрегулюють то. Кого треба застрілять, кого треба. Дуже важливо, якщо в нас дійсно станеться так, що буде закон прийнятий про носіння короткостволів. Оце буде початок настоящої незалежності українців. Так, влада ж боїться цього, Віктор. Да. То влада тільки боїться. Всі влади увесь постійно цей закон А в першу чергу футболу. диктаторські. Ти не допускаєш. Я собі є вони. Можемо сказати, що ми живемо у вільній державі. Прийшли би, наприклад, так само на любое собрання таке от. Всі со стрільбами, з пістолетами. Хоч би один поліцай би стрільнув, а чорта з два. 100 куль зразу злапав в лобешні, бо і все було б тихо. То тільки за того. Питання То в тому, все влада. коли суспільство доходить до того моменту, що воно вміє, по-перше, користуватися зброєю і має дозвіл на неї, вона високоорганізоване суспільство Бачиш, стає. а ложа канадійська. ЛСС. А що за модель така? А ту ложа на різні моделі, алюмінієва. У мене подібно. Та точно, я в тебе таку бачив. Оцю гвинтівку я купив, вона вже так йшла, то Мазбер. А от в цю гвинтівку я купив оту штуку і просто переодів Ремінгтон обичний. А, правильно. Оптика яка. Для точної стрільби є така необхідність просто. Для дальньої точної стрільби. А вона який калібр має? Там 308 в нього, я так А 308 калібр. А в міліметрах скільки має? 7 приблизно. А 50? То теж такий А Мазбер. гільза яка? Пряма чи як автоматна? А зараз найду покажу. О, бачите, от, 27-го року винтовочка. О, Глушитель ставлю на неї, спеціальну насадку зробив. Взяв, зіпсував трьохлінійку, глянь. Ні, я її можу зняти, нічого не Да в мене повно, от я зіпсувач, переодів її. Зрозуміло. 12 є калібр, нема нічого. Чого? 12 50 BMG. Я ж йому казав, що варто було б в сейфі тримати. крупнокаліберний такий.
А от то СВТ називається. Дідусик знає. Знає, то ж всі знають. Совєтське СВТ, то не СВД, СВТ. СВТ, я так і сказав. О, то в мене є такий глушитель універсальний. Я його на 5,5,6 можу ставити і на 308 калібр. І зараз так заходиш на кухню і показуєш озброєння дружини, пательні по розмірам. Там червона, там легко алюмінієва. Ой. Там сама мощна трьохлінійка з тих всіх, так? Ні-ні, А, Пробивна. Сама мощна мусить трьохлінійка, вона сама... Ну, всі 308 калібру, оці от винтівки мої. От ця єдина, яка 5,5,6, ну воно бере той магазин від М16. Для того я її купив. Хороша штука. з я теж лапками. маю 5,56, ну, нормально. Ар-15. Да. Так, що в мене? Патрон, де ви хотів подивитися. Ну, а які там патрони? Такі, як ВМ-14. Патрон в гаражі, я в гараж вийду. Це ж Фукс сяде і буде чекати, поки якась там русня до нього прийде, я не знаю. Ну, що Я він- зброю тільки бачив таку імпортну тільки у В'єтнамі. Може прийде, щоб озброїтися, хто його знає. Русня прийде, щоб озброїтися, ти там закривай сейф. Сейф закритий. Так, патрони в мене тут стоять. зверху. Патрони в холодильнику. Дивись, на кілограми, бачу. 1000 штук. Да. Цинки, всі совєтські цинки. Ай, Як тушонки. У нас стільки тушонок немає в людей. Скільки ж там патронів? Скільки ж там треба цілий день стріляти безперервно, щоб швидко. Тут патрони теж лежать, тут патрони лежать, тут патрони лежать теж. До Вадима попробуй зайди, який-небудь ворог чи москаль. Ох, і нашпуляє йому тих патронів. Подожди, я ще сей попробую. А, Зарядив, Рембо. ще почекай. То вже Рембо, то Рембо. Да. А це ж Фукс спеціально на приманку. Він зараз... Скільки всіх рожків. Штик-ножі, і може і в штикову піти, і що хочеш. Ну от ті патрони 7,62 на 39. Чекай, я хотів подивитися то. Ящики патронів. Е, Молодець Ціла теж. криївка. Я того, розсув Вадиме. вище, там далі кажу, там бехи стоять, там всі в смазці, там гармати. Ну а патрон Друзі, десь уявляєте? долар стоїть, так? Одного Як його? долара. Патрон десь коло долара стоїть, Ідьон, да? Ні, менше. Я не знаю, я їх понакупляв. О, от 308 калібр. Патрони, в маркет заходиш, А, як у нас. одного покажи, який він форму має. Гладкий, рівний. Покажи ближчий. А ні, то як це саме, як там пулеметний патрон. Ну, Кулеметний, так. Ну, він калібр приблизно той самий, 7 мм. от його сила не кепка. 50, чи як він називається? Що? А гільзи настоящі латунні, чи ти латуніровані? Ні, вони- то настоящий. Тільки якщо вони були нормальні, вони мають ще біля сама шийка, дульце, воно має бути послаблене, його видно. Перенакаляне. А скільки пістолетів, дивись, скільки. Пістолет є. Так, добре, переходь, де скальпи москалів. Переходь уже в ту чарівну кімнату. От то, бач, то снайперський, бо в них є та сіра головочка. Ні, Ага. то не снайперський, то ЛПС-патрон. Кулеметний. Ну, можливо, ну, вони так їх називають тут снайперські. То не тебе дурять. Ну, що є, то і стріляємо. Ну, що? То ЛПС, звичайний. Третю спробу роблю. Хотів сказати, як індустрія працює. Виявляєте, скільки продається зброї, патронів, всього. Ну от, І я запевняю, він жодного пострілу не зробить необдумано, тому що є Правильно. відповідальність. Хто має зброю, той завжди має відповідальність, підвищену відповідальність. так. Ніхто не пуляє просто аби пулять, тому що це погано закінчиться, і ця вся зброя піде потім з молотка. Ну, не в даному Конечно. конкретному випадку, а ви повинні розуміти, А- що людей не з повного розуму зброю їм не дають. Що це таке за патрони там? Секундочку, я маю 3 глушителя, та на всі 3 глушителя треба
Ну, взяло мене час. То А, то 45 пістолет. калібр. Пістолетний, ну. Це не 45. малий теж такий. Ну, великий по розміру. Великий, ну. Там від великий. пістолети, Скільки він, 9 мм, да? 9 мм він? Так, 9. Пістолет, кулемети на таких набоях. Ну, шмайсер німецький, він був на пістолетах практично. Укорочений. А ну спробуй повернути телефон ще раз, Вадим. Поверни телефон ще раз. На 90. От Ні, я, ні, щоб зрівнити, от 45-й калібр, а от 9-ка. Однакові для мене. Ну, великий, Трошки. бо дивися різниця. О, камеру піднімай, чуть подивись. Довший трошки, довший, ну. Ну, то ні, там пороху в 1,5 рази більше, чи в 2. А 40-ка, вона просто головка зрізана в неї. В простій 40-ці. Все. Тобі треба вести передачу якусь по зброї. Конечно. Ролики треба робити. Друзі, Блогери зробили. вітання Флориді. Сергій Ватка Рус в чаті питає, де гранати в тебе, Фукс. О, Я взяв, гранати в Ізраїлі остались. Там же є Дивися, РПГ. бач, я от поставив оцю ізраїльську ручку для того, щоб магазин відкидувався. І переробив. Так, пістолет непоганий. Вадим, зроби хоч одного щелчка, йолки, перезаряди да щелкни, аж Зараз, секунду. послухати, як має бути. Що ти так показуєш? На спуск не натискай, так чисто. Ні, щелкни, Ну, що там, патрона ж нема там. Ні, ще тільки не було в прямому ефірі цього, блін. Ми не доставимо москалям радості. Все буде добре. Вадим, ти таким взглядом дивишся, що як будто би так останній день живе. Тихо, тихо, хай. 9 міліметрів. Ну, То є глушитель мій. То наш О. кулемет. красота. От машина. Вадим, Ром. скільки такий апарат коштує? Баксов, А баксов той 500. апарат я сам зібрав. Воно не дешеве, бо тому що воно в 9 міліметрів і фірма така, хороша фірма, то воно не дешево. Стоило мені доларів 700 зробити вон ту вінтовку. Оту $400 стоило мені зробити. Я їх сам зібрав. То як Лего. Ну так це по наших цінах це недорого. У нас, я Ні, думаю, таке. Чекайте, запитай в нього, скільки він на нього навісив, і скільки воно зараз коштує. Каліматори, оці всі примочки, скільки воно ще коштувало? А хто його знає? Хороша відповідь. Коротше, друзі, оцих останніх 10 хвилин, що Вадим нам це показує, можу сказати так. Ми у гостях у Фукса, у його зброярні. Ну так, якщо розділити ролика. Москалі, заходьте там недалеко, тільки не забувайте роззуватися на вході. От. А ти в Ізраїлі в якому місці гранати залишив, питають тут. На холодильник. О, ще машинка, яка стоїть, бачиш. От, то настоящий ізраїльський. Правильний каліматор, ми з такими бігали, стоїть як самоліт. Я не знаю, що такі гроші. Ні, він без підсвітки, там він підсвічується... Лазером. Ні, там підсвітка... Інфракрасна. Кусок урану, Фактично. якоїсь хрені лежить. Він постійно Там підсвітка така автоматична, батарейки не потрібно. нема батареї. Ну він стоїть дорого, я не знаю, я його віддав, не захотів користуватися. Пляма здорова. Не знаю. Скільки коштує цей каліматор у вас? А доларів 400, може менше. 400. У нас холера, там така була оцінка, якщо щось загубиш, то прийдеться останні труси було знімати в армії. Да. І дивись, що я додав. От така фігня тут з батареєчками. Якщо ти в темноті, то воно тобі буде давати маленьку підсвітку. То був такий маленький недостаток його, так вони зробили таку штуку. І воно дає підсвіточку, і якщо ти стріляєш десь в темному місці, в світле місце, то воно тобі додає. Ну, я хочу додати, що в нас такі каліматори в українській армії, їх закупили багато, вони стоять і на фортах 221, вони ж стоять і на АК оновлених, ті, які з дюралями ці. Правильно, я бачу, я дивлюся YouTube, там все це показує, точно. Мені не сподобалось, я не користувався. Мені подобається. Дуже велика пляма. На 200-300 метрів отако
Ну, мені більш тонкі речі подобаються. Я чередями не люблю, я люблю по одному, вдумчиво Я засилати. також, дивися, я ж був в ізраїльській армії 3 роки. То я навчився стріляти без всяких прицілів, мені не треба. Я добре стріляю. Так, москаль, гукни щось, гоу! Є. На звук. Да. Ну що, по-доброму можна позаздрити людині, державі і людині, ну, мабуть, найбільше державі, яка дозволяє вільним людям користуватися вільно зброєю. Звичайно. І нічого не боїться ніхто. Якийсь Отак. ТТшник, да? Що це? Це теж не то гівно таке хороше гівно. Ну я купив чисто для того, для колекції. У мене їх 3 штуки. А ну покажи, Саме що, краще то а ну, що там ще є? Пістолети покажи, які ще є, каже. У мене стільки отверток немає вдома і плоскогубців, стільки немає пістолетів. Гвоздів нема стільки Ну, навіть. чи це нормально? Що ще є? Показуй з пістолетів, вже роздражнив. то 40-ка, 40 мм. А з совєтського що є? Покажи, крім ТТ. Ну, з совєтського в мене тільки ті Макарови. От ізраїльський. В мене їх 2 штуки. Одна пластмасова, Макаров, одна то желізна. плювачка. Передерли невдало з німців. З Вальтера з ППКшного. Ото 45-й калібр. О, оце потужна хрень. Бахає, Ну. да? 9-мм. 45. Сразу наклейка, татуировка правильная сразу по теме. Сам її зробив. Тут же полно, ти можеш купити собі все, Ну, що а хочеш. скажи мені, до Стечкіна ще не дійшов. Чи є Стечкін? А Стечкін, я не думаю, що його тут можливо купити. Чого? Я шукав, я не міг ніяк знайти. Приїжджай до нас в трофейного москаля захерячуєш, забираєш Стечкіна і ти щасливий власник. Можливо. От бач, на той от поставив, це 380-й калібр, точка 380. Я поставив ствол на неї, щоб глушитель ставити. Тоже Макаров. Все, закривай сейф. Хорош здоров'я. Я хочу показати. Який то міліметр? О, ото стволик 9 інчів. На свій глок ставлю. Длиннющий. 40 міліметрів. Нержавейка чи що? Да. Ну то дивись, він длиннющий. Убойна сила велика, бодай. Ні. Ну, так. Секундочку, що я хотів тобі показати? 9 дюймів, довгий. Терявся. Секундочку. А, от він ззаді. Мої любимі пістолети – це глок. Погоджуюсь, непоганий. У мене 9-ка, в мене 40-ка, 45-й калібр. А скільки у тебе пістолетів тихо? Штук 10 мусить. Було 30 колись, зараз може... Я охренею, 30 Назад. колись була, ще бульза. Тут то гівна, шипки. Секундочку. 30 було. Скільки ж зараз то? О, то що в тій кабурі? А ну, Крино, цей... Ну. Нага. Наган. Наган, так. Але, то чекай, то мав бути справжній в дерев'яному цьому Дерев'яну чохлі. То Маузер. Ні, то до револьвер. Це... Ні, якщо в дерев'яному чохлі, то Маузер. Це 32-го року. Отак. Скільки? 6 набоїв там, да? 5? 7? 7. 6 чи 7. А Маузера маєш на самого такого? Ще руки не пішли. Квадратного? Ні. Товарищ Маузер є? Буде. Республіка просить, значить буде. Ну, Кольт мусить бути. Видишь, Наган у меня 2 штучки. Они вообще когда-то стоили по $95, знаешь. Який американець без кольта? Кольт? Ну, кольта нету, но вот этот вот 45, это как кольт, это израильский. Тихо, Израильская флота. ми прекрасно розуміємо українську мову. Добре. Ну, то я так звучав. Там хай краще якісь слова на ідіш будуть пролітати, але в основному українською. Да, йо.
От тут чи зети, як вас, сізі називається, теж для глушителя. Це так і називається у нас. Да. Там мій другий пістолет, коли я купив, щоб була нарізка для глушителя. Так, Вадим, одну секундочку, зроби паузу. Вадим, секундочку. Друзі, на інтервата я закінчую цей зараз наш стрім, бо в мене тут вже пересохло в роті, я починаю переживати за Вадима вже. На каналі Дідусів ТВ все це продовжується, переходьте, хто ще це дивиться. Вадим почав заводитися, так що це може бути. Вадим пішов, зараз піде в підвал, і я представляю, що це там. Друзі, ще раз всім дякую за стрім. Починали з вишиванки, закінчили маузерами. Все нормально, так має бути. Ну, треба ж вишиванку захищати. До побачення, друзі. Давай, Василь. Я зупинив трансляцію, тому що це буде вбивство. Я то ще ні, я то ні. Хай буде в мене запис іде. Як же ж так, що ти? Да, саме інтересне. Саме цікаве зараз, да, саме цікаве. То молодець. Давай же, запускай тую беху свою, заходь в цей в льох, побачимо, чи не димить крепко. Чи може якось ну, беху має, чи якось танчика там в підвалі. О, картинка стала нормальна якраз. Ой! Ну, зараз я гараж відкрию. Можна повернути телефон до боку. Мені просто так було удобно. О, так нормально. Ще кнопочку не душив. Бач, який. Оце моя машина, я їжджу на ній на роботу. Оце моя машина, просто щоб була машина. Бульдозер який. Я вже показав, то мої сусіди. Я вже казав, я думаю, я сам... Нормально, немає ніякого паркану, все добре. Ну, нема там. Все добре. Пулемети стоять на вулиці просто. Нас по телеку показують. Покажи, як нас по телеку показують, Вадим. Секундочку. Ви тут застили. На моєму телеку. Ну, понятно, стільки, рот роззявили і не можемо, прийти до тями. В тих шафах теж стоять патрони, пістолети. Я трансляцію не закінчив, я запис виключив. Друзі, всім привіт, хто на каналі Інтервата ще не розбігся. Я виключив запис, трансляція йде. Барахло всяке в тих шкафах. Барахло. Ну, що вам ще показати, я не знаю. Осталось побачити, подивитися на твою красуню жінку і, мабуть, все, бо це надовго. Моя жінка працює. Це ти розслабився. Да. Моя жінка заробляє в 4 рази більше, ніж я. Хай працює. Добре ти душа, Вадиме, добре. А що мені? Я потихеньку працюю, вона хай працює, заробляє, нам хватить. Да. Молодець. Основний меседж нам вистачить. Молодець. Бідують ті американці, ті ізраїльтяни, все погано, все пропало. Ми в курсі. Показати, бо подивитися тим москалям, отак, як люди живуть, що вони мають, а вони того не представляють. Вони того все одно ж буде репетошити. У них же геї. Геї, гей-паради. Все. Ну что, Анатолий, они вам откажут, что мы живем горш, зато у нас нема геїв. Зато яни усі геї там. Друг друга довбить. І пістолети їм не треба. Правильно, їм нічого не треба. А тут це сторона жінкина. А на что рабам пистолеты? Хозяин их не будет разрешать. Плантатор скажет, идите на плантацию. Джинсів цілий склеп вісить, додай. Повернув телефона на бік. Так, завісло щось. Поки Вадим мовчить, Вікторе, пам'ятаєш, у нас був Паша Бидло ТВ. Куди він дівся? Пише Микола Перун з Харкова. Чесно, не знаю. Ну, не готовий сказати, бо не знаю, щоб не розводити чуток. Не зв'язується зі мною, на жаль, давно.
Десь я втратив контакт з ним. Ну більше року його немає вже, мабуть, так? Він працював в Києві на роботі, потім щось в нього там не заладилось і не знаю, де подівся. Пане Миколо, я надіюсь, ви вичерпну відповідь отримали. Так, я Сподіваюсь, що в пам'ятаю. нього все добре. Дай Боже, дай Боже. Я пам'ятаю цього хлопчину. Він був у мене в гостях, був вдома. Я пам'ятаю, да, ви робили стріми декілька разів з ним. Я користуюсь його відеокартою. Він мені вислав відеокарту наворочену. Я її поставив в комп'ютер. Ну тоді давайте, знаєте, як зробимо? Раптом він десь випадково побачить, ну, скажімо, нас. Хай зв'яжеться. Хай зв'яжеться так. Ну і передамо йому вітання. Паша, бачиш, люди пам'ятають тебе. І я, до речі, не один раз. Я хотів якось написати, ну, але от людина раптом нагадала нам. Він мені допомагав, технічна підтримка була з його сторони. Тобто, ну... Він позитивний молодий чоловік. Йому років десь 25-26 було, десь так? Ну, я там не знаю точно скільки, ну молодий. Ну, молодий, до 30-ки. Ну, да. Я так пам'ятаю по пам'яті. Так. Добре, у мене вже 3 години амаль іде стрим, тому я так само буду зараз скончувати і розвітуватися з глядачами. Ось, хто яшчэ глядзіць, хто яшчэ не пайшоў, усім да пабачэння, я стрым скончваю. Мы, мабыць, тут яшчэ застанемся, будзем размаўляць паміж сабою, а вы глядзіце наступнае відэа. Усім да пабачэння. І жыве Беларусь! Дусік ТВ, або там Інтервата, не знаю, де ще йде трансляція.